На цих кадрах події, які цілком, можливо, змінили сучасну історію України. Рівно 25 років тому, 5 грудня 1994 року, у Будапешті зібралися лідери 4 країн – України, Росії, Сполучених Штатів Америки та Великої Британії – та підписали меморандум про роззброєння, ядерне роззброєння України. На думку багатьох експертів, ця подія у 1994 році визначила те, що у 2014 році, у 2014 році Росія анексувала Крим та напала на схід держави. Якби Україна тоді самовільно не відмовилася від ядерного озброєння, можливо, цих би подій і не відбулося. І зараз ми фактично знаходимося на порозі подій вже 9 грудня, коли 4 країни, а це Україна, Росія, Франція та Німеччина зберуться у Парижі, і це буде черговий етап нормандського формату. Що це означатиме для України? Сьогодні будемо говорити про це і в цій студії. Це говорить Великий Львів. Вітаємо гостей нашої студії. Традиційно спілкуємося з лідерами думок у Львові. Отже, перший наш гість – голова Координаційної ради партії «Громадянська позиція» Володимир Гірняк. Доброго вечора. Ярослав Герасим є у нас доктор філологічних наук, професор Львівського національного університету імені Івана Франка. Також вітаємо Ірину Фаріон, народного депутата України 7-го скликання. Доброго вечора. Микола Савєлів, журналіст, є з нами. Також є з нами Тимур Баротов, народний герой України, капітан 2-го рангу запасу Збройних сил України. Добре. І ще чекаємо наші студії. Я думаю, якщо на загальному плані буде видно, у нас вільний один стілець. Чекаємо у нашій студії Марусю Збіробій, народного героя України, добровольця та волонтера. Усім нашим глядачам, які працюють, які дивляться нас у соцмережах, ми наголошуємо, що ви можете спілкуватися з нами та нашими гостями за посередництвом Марії Шиманської. Я вас вітаю, шановні глядачі. Я вам дякую за довіру, адже ми тримаємо планку лідерства у соцмережах і на екранах вас стає все більше. Наш попередній ефір сукупно подивилося більше 2 мільйонів глядачів. Спасибі вам за довіру. Нагадаю, що у рекламі для глядачів соцмереж паузи немає. Ми працюємо наживо. Ви можете ставити прямі запитання нашим гостям. Це можна зробити під трансляцією на офіційних сторінках проекту. Пишіть, коментуйте та ставте запитання. Дякую, Марії Шиманській. Також повторюємо нашим глядачам, пишіть та ставте запитання. І перше запитання я для наших гостей поставлю Ірині Фаріон. Пані Ірино, ви не лише політик відомий, не лише філолог, ви також цікавитеся українською історією, зокрема, на телеканалі НТА проводите історичні паралелі, розповідаєте про важливих для української історії персонажів. Є у вас якісь в плані історичному контексті відчуття перед 9 грудня і зустрічю у нормандському форматі, де вперше з президентом Росії буде говорити Володимир Зеленський, обраний цього року президентом України? Боже, розмова блазня з Лілі Путіним. Цікавий контекст, правда? Це називається «Доборолась Україна до самого краю». Гірше ляха свої діти її розпинають, хоч Зеленського дуже складно назвати своїми дітьми. Я би дуже хотіла простежити генеалогію цього блазня, аби зрозуміти, відколи він тут почав пускати коріння в Україні. Отже, я не знаю, чи то так історично склалося, що ваша передача сьогодні, у день підписання Будапештського меморандуму, так? Це 25 років відтоді, коли Україна зробила цей катастрофічний для себе крок і фактично стала оцим тим похилим деревом, на яке кози скачуть. У нашій народній пісні співається «А ми тую червону калину піднімемо», бо вона чомусь похилилася. А насправді калина хилиться тоді, коли суспільство хилиться усім своїм миром. Так от українці перше своє похилення голів чинили, власне, 25 років тому, сьогодні, 5 грудня, коли було підписано цей так званий меморандум. І цей меморандум насправді був юридичним актом. Це не просто папірець, який підписують десь там у Мінську. Насправді цей юридичний акт було визнано за офіційний документ на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй у 96-му році. Виникає запитання, чи відбувалися спроби очільників нашої держави, бо саме вони провадять міжнародну політику, повернути Україні статус ядерної держави. Так, відбувалися спроби і не лише на рівні президентській, а на рівні передусім депутатського корпусу. І це робили мої побратими. 23 липня 2014 року Маркен Лопачак, якого ви добре знаєте, депутат Львівської міської ради, Олексій Фурман,
Ігор Сабій зареєстрували у Верховній Раді постанову, яка називалася «Заява Верховної Ради України про відновлення ядерного статусу української держави». Уявімо собі на секунду, що тоді, 23 лютого 2014 року, Верховна Рада поставила би це питання на розгляд через комітети, а потім це питання би зайшло у сесійну залу Верховної Ради. Чи готова була тоді Верховна Рада це робити? Ви що, смієтеся? Звісно, що ні. Тоді опозиції у Верховній Раді, здається, було 170 осіб. Але нам тоді вдалося підняти Майдан, максимально збурити суспільство і викинути Януковича за межі країни. Тому саме на порозі такого самого сценарію ми маємо перебувати зараз. І ми знаємо, що створено комітет захисту рідної землі. Основне зараз питання – це, власне, не допустити в другому читанні закону про відкритий ринок землі. А друге – це масовий вихід людей на акції протесту, які мають відбутися у неділю. Тобто суспільство має показати, що саме український народ є носієм влади. Не блазень. Не блазень. Ми не сприймаємо цієї, так би мовити, контрреволюції від зека до зе, бо це насправді продовження здачі українських інтересів у найжорсткіший спосіб. Саме тоді вулиця зупинила Януковича у його підписуванні угод із Російською Федерацією, і зараз максимально суспільство має це робити. У чому полягає проблема нашого суспільства? Проблема нашого суспільства полягає в тому, що часом воно мені нагадує бенгальський вогонь, який різко запалився і різко згас. Але побудова української держави – це не 3 місяці відтанцювати на Майдані, чи 17 днів, чи відстояти на Майдані 3 місяці. Побудова української держави – це не спринтерський біг, а стаєрський біг. І, власне, тепер ми маємо показати усьому світові, що те, що відбулося в 2014 році, це лише був початок так званої революції гідності. Серйозно Майдан творили романтики, а плоди цього Майдану зібрали негідники. І тепер тих негідників… Тепер тим негідникам ми маємо показати місце, приурочивши це у цій події поразці 25-річчю підписанню так званого Будапештського меморандуму. І ще одне. Коли ми підписуємо десь якісь міжнародні угоди, треба добре думати, в яких містах ми це робимо. Нам не поталанило із Будапештом, із Угорщиною, бо те, що зараз чинить Угорщина у ставленні до України, це насправді розгойдування човна на крайньому заході України. Париж тоді як ви охарактеризуєте? Де буде зустрічатися нормандське світ? І далі. Чи можна провадити перемовини у цьому форматі, які вони називають нормандським, в Мінську, цій державі, яка фактично зазнає аншлюзу із боку Російської Федерації. Тобто, наскільки українське суспільство здатне здійснювати політичну аналітику, але найосновніше, що ми маємо зараз зробити, максимально виходити на акції протесту в неділю. Давайте подивимося повістку, власне, нормандського формату, що має, про що там буде йтися, які питання будуть піднімати, маємо графіку. Отже, що основне є? Розведення військ на Донбасі, те, про що будуть говорити, повернення контролю над кордоном з Росією, місцеві вибори в ОРДЛО, реінтеграція Донбасу, припинення війни, обмін полоненими всіх на всіх і повернення Криму. Це також хочуть обговорити, чи дійде до цього мова. Наразі невідомо. Микола Савєлєв, які у вас відчуття напередодні цієї події 9 грудня? Чи є відчуття, що щось може змінити оце зібрання людей в неділю на Майдані в Києві? Знаєте, є такий хороший старий радянський анекдот про Чукчу, хай мене вибачать Чукчі, якого послали в космос разом з Білкою і Стрілкою. І от центр управління польоту виходить і каже: «Білка», вона каже: «Гав». Каже: «Як проходить політ?» Білка каже: «Гав». Каже: «Стрілка, гав. Як працюють прилади? Гав. Чукча». Він каже: «Гав». Каже: «Чого ти гавкаєш? Нагодуй собаки, нічого не рухай руками». Так от, ви розумієте, про що я веду мову? В мене внутрішнє бажання, щоб Володимир Олександрович Зеленський нічого не підписував і нічого не рухав на нормандському форматі. Борони Боже, йому можуть підсунути якийсь листочок, він його підпише як герой анекдоту. А віддувати за це все будемо ми. Тому що, ви розумієте, йому треба на сьогоднішній день продемонструвати якісь успіхи. Всередині країни, на міжнародній арені. Цих успіхів, якщо ми от пригадаємо, що там є, їх майже не видно, їх за великим то рахунком і нема. Він пробував закінчити війну, в його розумінні, як вона закінчується. Відвів війська і що? І нічого. Розумієте?
Зараз, можливо, йому кинуть, йому скажуть, а давай ми тобі віддамо полонених, я допускаю такий варіант. Всіх на всіх, чи частину полонених віддадуть. Хоча мені дивно, так? Перемовини про обмін полоненим веде Росія, яка офіційно тих полонених в себе не має. Офіційно вони в ОРДЛО. Віддадуть. А що ми повинні, ми ж розуміємо, що ми маємо за це чимось пожертвувати. Швидше всього, найвірогідніше, з нас будуть вимагати підписати угоду про прямі постачання газу з Росії. Тому що це може дати Зеленському, як Януковичу в далекому 2010 році, шанс знизити тарифи і показати, я ж вам казав, що я знижу тарифи. Якою ціною ця ціна газу буде нам ще нам відгукнеться дуже дорогою ціною. Це розуміють політики, які туди поїдуть. Можливо, це не розуміє один Зеленський. Це розуміють, ми, там буде гра в одні ворота, там буде 3-1. На нашій стороні. Ми настільки вже довели політику на міжнародній арені, що на нашій стороні нема нікого. Тобто кажуть, не треба ніяких акцій протесту. Президент повинен нас відчувати, повинен відчувати підтримку народу. Підтримку народу в чому? Ти що от з перерахованих путів? Ми прекрасно розуміємо, я вже чув заяви Піскова, що мови про повернення Криму бути не може. Правильно? Мова про припинення війни, ну що означає припинення війни? Це від чого залежить? Це залежить від того, чим ми ще пожертвуємо, щоб нам що? Щоб вивели війська з Донецької, Луганської області? Не для того вони їх туди вводили. Це теж всі розуміють. Якщо ми розглядаємо, я не є спеціаліст в газових перемовинах, так? Але всі розуміють, що подалі від Росії це не просто гасло. І нас зараз збирається, сидить хитрий Путін, чекає, коли приїде Зеленський, Макрон, свої інтереси, німці мають свої інтереси. Тільки в мене одне питання, а хто поїде туди відстоювати інтереси України? Пристайко один? Чи він буде їх відстоювати? В мене теж відчуття, я думаю, воно є всіх, що все вже написано. Все, що Україна має здати, не що має виграти, я не бачу, що ми маємо виграти, а все, що має здати, вже і зараз чекає тільки тихенько затягнути людину, який хтось дав, ну, як казав один священник Московської православної церкви, попущенням Божим, в руки ручку і підсунути йому ті листочки, що він їх підписав. А віддуватись будемо ми всі. І я боюсь, що віддуватись будемо власним суверенітетом, власною незалежністю і, можливо, великою кров'ю. До Тимура Боротова запитання. З одного боку, це доволі очевидно, що Зеленський буде вести перемовини з супротивником, який значно досвідченіший за нього, який в політиці вже десятиліттями. Так? Як взагалі Зеленському, на ваш погляд, є взагалі якісь рецепти, як можна себе поводити в протистоянні словесному з Путіним, щоб не програти на голову, як то кажуть? Ну, я взагалі сумніваюся, що така словесна розмова відбудеться у Путіна з Зеленським, тому що Путін ставиться до Зеленського не як до рівного там партнера, як він зазвичай любить говорити там партнери, та? Він назовні говорити, він, так? Так, назовні. Він прекрасно розуміє, що це не його рівень, що йому взагалі можна нічого не говорити, а просто робити вигляд, що він приїхав, бо тут його Париж попросив, тут Ангела Меркель попросила, Макрон. І він, так би мовити, знізуйшов до Зеленського, прибув на ту зустріч. Насправді він не витягне того рівня, він не підготовлений, і він навіть цим своїм інтерв'ю, не інтерв'ю, а тим відеозаписом, який він продемонстрував. Ми зараз послухаємо, до речі. Він показав, що він не готовий до тої зустрічі. Він не налаштований на зустріч, щоб чогось добиватися. Він налаштований, щоб щось віддати, а ви мене зрозумієте. Це дуже поганий натяк і дуже поганий такий передбачення. На вашу думку, програти з мінімальними втратами їде Зеленський, так, якщо підсумовувати? Ще раз я погано. На вашу думку, програти з мінімальними втратами? Ну, для нього це щоб виграти. Загальнити, так? Бо він же ж обіцяв нам мир, так? Для нього це виграти. Тобто він, в нього свій погляд на те, який має бути мир в Україні. Давайте послухаємо, що Зеленський сам думає про цю зустріч. Традиційно креативне відеозвернення нашого президента з бігової доріжки про важливі теми, які будуть підняті на нормандському форматі 9 грудня. Пряма мова. Це звичайно жах. Ця зустріч – це вже перемога для нас, тому що це є можливість зустрітися з 4 лідерам. Можливість, яка з'явилась після 3 років тиші дипломатії, але зовсім
не тисяча, а реальної війни на фронті на нашому Донбасі. І це є велика можливість розпочати цей діалог, тому що саме діалог може привести до повернення найголовніше наших людей, всіх, їх дуже багато, їх чекають сім'ї, їх чекають діти. Я впевнений, що вони хочуть їх побачити, вони втомлені. Хочеться дійсно припинити вогонь. Припинити вогонь і надати можливість закінчити ці війни. А також в цьому діалозі дуже важливо підняти, не просто підняти теми, а підняти це одне, але вирішити питання з повернення наших територій. В які терміни? І як все можете далі? Ви мені довірились, довіряєте, ніякої зради не було і не може бути, але я буду впевнено себе, більш впевнено і більш міцніше, просто міцніше буду себе вести на цій зустрічі, якщо буду знати, що мені країна довіряє, що за моєю спиною цілий наш незалежний народ. Ну і десь навіть в цьому зверненні була відчутна втома Зеленського. Чому я говорю про втому і невпевненість? Сьогодні в журналі «Тайм» Зеленський на першій шпальті міжнародного випуску, і журналіст, який брав інтерв'ю, відзначив, що він відчув, що Зеленський дуже втомився, і він постарів за ті 9 місяців президентства, і там була така непряма цитата, що він постарів значно більше, ніж мав би постаріти за цей час, і відчув також журналіст, що він вже от політичний цинізм всередині відчуває Зеленського, так, в першу чергу. І я в цьому сенсі хочу до пана Гірняка задати запитання. Дивіться, ми говоримо про те, що в Зеленського падає рейтинг. Так, ми знаємо, вже там 52 довіра. Можливо, насправді це і найкраще перед зустрічю в нормандському форматі, що немає вже цієї такої надвпевненості, що ми можемо просто все, яка була у Зе-команди зразу після виборів. Як ви гадаєте? Ви знаєте, яка ключова проблема Володимира Зеленського і його команди? Мені здається, от коли за нього проголосували 73% в другому турі, от вони впевнені, що проголосували за Зеленського. А люди голосували не за Зеленського. Люди голосували проти попередньої влади. І насправді це є визначальна проблема. Бо попередня влада, яка мала дуже хороші успіхи в політиці зовнішній, завалила політику внутрішню. Саме тому Зеленський набрав 73%. Оце, що зараз я бачу, те, що ми бачимо всі, насправді мене це ще більше схвилювало, тому що абсолютно очевидно, що, на жаль, Володимир Зеленський не готовий до нормандського саміту. На жаль, він не готовий до переговорів з такими хитрими політиками, зокрема з президентом Російської Федерації. Більше того, за останні два тижні він мав дуже багато можливостей з'їхати з цього саміту. Коли був рейд на наші позиції, коли загинуло двоє альфівців, коли фактично кожного дня гинуть люди. Найгірше, от наша політика, він не показує, а які самі переговори, тобто які переговори будуть проведені, вони розказують, але які саме підсумкові документи будуть підписані. Сьогодні Львівська обласна рада на своєму, ми можемо дискутувати по інших питаннях, але сьогодні одноголосно ми прийняли рішення про те, що не можна здавати суверенітет, що не можна здавати Україну. Звернення є на сайті, але ми прийняли так само рішення про те. Я перепрошую, якщо я попрошу наших режисерів, у нас є це звернення, щоб ми потім ми ще про нього поговоримо, але ключове питання, і я напевно теж поїду, я переконаний, інші депутати обласної ради з різних фракцій поїдуть 9 числа в Київ на мітинг. Зараз треба публічно заявити свою позицію. І в Києві, і в інших містах показати, що ми не здамо Україну. Насправді, мені ви абсолютно хтось сформулював, пані Ірина Фріон, абсолютно правильно сказала про те, що ні, Савєлєв сказав Микола. Можливо, людина і хоче зробити якісь хороші справи, але він не вміє на даний момент, по крайній мірі, він не знає. І він може підписати щось таке. Він може підписати щось таке, за що потім будемо відповідати ми всі, буде відповідати наша країна. Я, наприклад, мене дуже схвилювало. Ну, думаю, обрали Зеленського. Я спочатку так. Я за Зеленського не голосував ні в першому, ні в другому турі. Думаю, ну прийшла нова людина. Ну, відходить це покоління, яке 25 років керувало, грабувало. Дійсно, треба, щоб воно відійшло. Я думаю, ну візьмуть вони професійну команду, ну візьмуть професійний уряд. Ми подивилися. Перший плівок. Ну, це ж абсолютно не уряд технократів. Це люди, які ніколи ніде не працювали, до них виникає дуже багато запитань. Далі колосальні проблеми і промахи у зовнішній політиці. І зараз оцей саміт, ну це може бути, я б не хочу сказати, початком кінця, але це може стати початком дуже серйозного занепаду для нинішньої влади. Проблема стоїть в тому, що від цього не постраждала наша держава. Ярослав Герасим, вам слово. Які у вас відчуття, власне, напередодні цієї зустрічі нормандського формату? І, ну, чи можуть бути якісь непоправні наслідки, зрештою, для України? Я хотів би почати з аналізу першої репліки президента
Зеленського з того ролика, який ми щойно побачили, що домовленість про зустріч в Парижі – це вже перемога. Знаєте, дуже дивне твердження таке, і звідки взагалі така впевненість? Ну, мені це нагадує, якби боксер, скажімо, вагової категорії 46 кілограмів домовився про зустріч з Тайсоном і вважав, що це перемога, що він вже вийде на ринг проти цього бійця, і значить… Він лучше пописку заробить так, пару мільйонів, можливо, для нього і перемога. Так, але очевидно, варто розуміти цінність такої перемоги. Для того, щоб бути впевненим в тому, що Україна щонайменше не програє від 9 грудня, то треба мати для цього якісь переконливі аргументи. Дуже добра була така ретроспектива до 25 років тому до Будапештського меморандуму, але в грудні трошки далі, в 91-му році, відбулося ще й інше зібрання в Біловецькій пущі 7-8 грудня, і коли почив у Бозі Радянський Союз. І коли тодішній президент України Леонід Кравчук їхав на цю зустріч, от тоді в людей мала бути впевненість в тому, що там буде все гаразд. Чому? Тому що він мав... Він мав за собою мандат 92% українських людей, які проголосували 1 грудня за незалежність України, тому що він присягнув 5 грудня Верховній Раді як президент України, і тому що держави, зокрема 2 грудня Польща і Канада, визнали Україну як незалежну державу. Оце аргументи, з якими можна вільно і впевнено себе поводити під час зустрічі такого формату. Які аргументи зараз є в нашого президента? Це те, що не до керівники, не до ОРДЛО заявили, що українську мову вони не будуть вважати офіційною на своїй території, ті, яку вони зараз поки що контролюють. Чи це те, що вони оголосили, що кордони їхнього поширюються на всю Луганську і Донецьку область? Зрозуміло, що вони це оголосили не самі. Вони взагалі не мають права поправити галстука на шиї без того, як отримують команду з Москви. От, власне, ви говорите про мандат, про підтримку, яка була там колись у Кравчука в 91-му році. Так, можливо, оцей Майдан, який буде збиратися 8 грудня, він має і дати, ну, насправді, це, якщо, ну, на мій погляд, так, я от зараз до Ірини Фаріон запитаюсь, на мій погляд, він може стати додатковим аргументом Зеленському 9 грудня, якщо прийде, збереться багато людей на Майдані, для того, аби мати сильнішу позицію, тому що він може показувати, казати, от, українці, вони проти, вони зібралися, так? Як ви гадаєте, зможе прислухатися президент до людей і використати цю силу людей, так, на користь цілої держави? Ні, мені здається, що люди, які вийдуть на Майдан, і Зеленський, це дві паралельні, які не мають жодних точок дотику. Добре. Але я все-таки хотіла би повернутися до того, що я бачила. Чому цей чоловік промовляв не з унітазу до нас? Чекайте, багато варіантів ще селфі на майбутнє. Що він собі властиво перед дуже поважною міжнародною зустрічю дозволяє? Що це за формат? Може би йому закинули той унітаз, який було забрано із наших кораблів? І саме з нього у цій футболці і у тих спортивних штанях він вийшов на суд Божий. Що це за манера фамільярності із суспільством? Зараз ще на нього плюють, друже. Коли ти, хлопе, чи блазню, і далі продовжуєш грати роль у своєму 95-му кварталі, то грай її на сцені якогось концертного залу. А коли ти є відповідальний за міжнародну політику, то для початку вберися в нормальний хлопе костюм і стань переді мною належно. Я пані, і я потребую належного перед собою чоловіка, зовнішньо одягненого. Це перше. Друге. Я пані, і мене втомлені чоловіки-політики. Я їм кажу, ідіть під три чорти. Ви мене втомлені. Чоловіки-політики, більше не цікавите, ви дриглі, не застиглі. Коли ти се втомив, які проблеми, гибай звідси, казав мій дідо. Ти ж нам розповідав про те, що коли ти порушиш закон, ти сам підеш, то іди. Так от. Саме неділя, масовий вихід українців на акцію протесту має показати Зеленському, ми без тебе, хлопе, ти се змучив, іди пий каву після свого 95-го кварталу. Та
такими масштабними акціями протесту ми маємо показати цілому світові, зокрема цьому мальчику з Франції на прізвище Макрон, і зокрема Меркель, що тут не Зеленський вирішує питання суверенітету. Питання суверенітету української держави вирішує його величність українець і українка, які ніколи, увага, які ніколи не втомляться захищати свою державу як свій національний і приватний простір. Розумієте? Ми не є людьми, які просто гостюють в цьому світі. Ми прийшли в той світ для того, щоб врешті-решт запанувати у своїй державі, а не сльозолийно співати в майбутньому часі, що запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. І ще одне, панове. Боротьба за свою державу – це велика і серйозна жертва. І тільки той народ, який вміє жертвувати своїм комфортом, принаймні недільним, той, який ставить перед собою високу мету, той, який відкидує, зачарувався, розчарувався, той, який каже, змучився, посідає серйозне місце на світовій міжнародній шахівниці. Тому тому хлопові в спортивних майтках і в спортивній футболці я чітко заявляю, іди геть, ти втомився, а мені ми продовжуємо боротьбу. У нас доєдналася Маруся Звіробій, народний герой України, доброволець, волонтер. Доброго вечора вам. Кілька хвилин буквально маємо до реклами, перша частина нашого ефіру. На трошки перерветься, в інтернеті в нас реклами не буде. Які у вас відчуття перед 9 грудня нормандським форматом цієї зустрічі чотирьох лідерів? Обговорюємо це і, власне, ділимося думками. Я страшенно вибачаюся, що я запізнилась. Я до вас з рюкзаком прийшла, тому що я маю встигнути ще на Майдан. З 8 на 9 я, звісно, туди піду. І я якраз з невтомних, я не розумію, як можна втомлюватися, якщо твоя держава вислизає в тебе з рук. А ми вже відчули її от в своїх руках. Принаймні, я відчула, що таке держава твоя в твоїх руках. Я на такі відео, яке він записав з цієї бігової дорожки, і на всі інші реагую абсолютно однаково. Це для мене це не президент. В моїй державі це якесь непорозуміння, воно тимчасове, але дуже небезпечне. Нам загрожує серйозна небезпека, мабуть, найбільше за всі часи нашої незалежності, це так, як я бачу його кроки. Зараз я прочитала, що зайшло 94 гумкамвоя в Донецьку область. На це немає ніякої реакції, тому що ми боїмося дратувати Путіна. Але я сприймаю взагалі, ніхто не боїться дратувати Путіна, вони просто під це зараз роблять... Здають просто цю країну. Кожен крок, який відбувається зараз проти моєї держави. І я буду з цим боротись, навіть якщо боротись будуть зі мною. Я вже відчула, що я не одна, я кожен, хто бореться. Принаймні, скільки я можу, стільки я виходжу і на суди в підтримку моїх побратимів. Скажу вам, що я була і волонтером, і військовослужбовцем, і сьогодні дякувала багато волонтерам, які допомагали нам стояти на позиціях. Але щоб так відчути загрозу для свого життя, як я її відчуваю зараз, це вперше за 6 років, чесно вам скажу. І в мене тільки в цьому році, буквально кілька місяців тому, була з мамою серйозна розмова, яка, може, мала би бути перед тим, як ми виїжджали на фронт, але чомусь там я була спокійніша, тому що поряд зі мною були мої побратими, а у мене за спиною був тил. Зараз у мене нема такого відчуття, що у мене за спиною є тил. Принаймні, я побачила, що хоча б поряд зі мною залишились побратими. Це, такий є ресурс, добре, тоді разом будемо стояти. Скільки треба, стільки будемо. На коротку рекламу і відразу після неї повертаємося до нашої студії. Марія Шиманська працює у соцмережах.
Дякуємо вам за довіру і за активність у соцмережах. Насправді, ви вражаєте своїми коментарями. І в нас є вже перше запитання. І не дивно, що воно саме до пані Марусі Звіробій. Наші глядачі вас вітають, дуже активно висловлюють вам підтримку в соцмережах. І є запитання від Людмили Вороняка. Якщо Зеленський здасть Україну Путіну, які будуть дії військових та добровольців? Справа в тому, що армія, по-перше, деморалізована, по-друге, зв'язана генералами близькими до Зеленського, які будуть виконувати його накази. Тому ми так само будемо очікувати підтримки добровольців цього разу, як вони підтримали армію на початку війни. Це по факту це війна наново, по дуже схожим правилам, коли командири готові зраджувати своє військо, ймовірно, раз вони готові відступати. Я не очікую нічого хорошого, готова до найгірших сценаріїв. Дякуємо вам, що сьогодні в ефірі. Є ще запитання до пані Ірини Фаріон. Володимир Демченко, хто, на вашу думку, мав би представляти Україну на переговорах замість президента Зеленського? Руслан Кошулинський, який йшов кандидатом в президенти від націоналістів. Якщо б Руслан Кошулинський зараз їхав на перемовини, ми б були абсолютно впевнені у нашій перемозі. Є запитання від Олексія Іванішина. Пані Ірино, який порекомендуєте твір чи, може, історичну подію прочитати Володимиру Зеленському перед такою важливою зустрічю? Він не вміє читати. Він не вміє читати реально, йому нічого вже не поможе. Я рекомендую йому повернутися в 95-й квартал, хоч, в принципі, він з нього зовсім і не виходив. Нехай кожен робить свою сродну працю, казав Григорій Сковорода. То, можливо, напевно, йому є сенс і прочитати Григорія Сковороду, і зрозуміти, що його сродна праця – це блазень. Дякуємо вам. Є ще запитання до нашого захисника Тимура Баротова. Задає запитання Ліда Банк. Якщо нашу землю куплять бандити, і путінські в тому числі, то за що ми тоді воювали? Ми і так віддаємо свою землю. Він піде на уступки, дослівна цитата, це зрада і, цитую, розвод України. Пане Тимуре, як ж бути? Ви знаєте, я хочу зазначити, що військовослужбовці складали присягу на вірність українському народові. І є конституція, де чітко прописано, хто за що відповідає. І якщо ми відповідаємо за територіальну цілісність Збройні сили України, за державний суверенітет на чолі з Верховним Головнокомандувачем, то якщо Верховний Головнокомандувач не справляється своїми обов'язками, то Збройні сили виконують цю функцію, я не сумніваюся в цьому. Армія у нас на сьогоднішній день – це не та армія, яка була в 2014 році. Тому я знаю багатьох генералів, офіцерів, сержантів, солдат, які не відступлять і виконують свою місію і свій обов'язок до кінця. Дякуємо вам. Наші глядачі, я нагадую, що ви маєте можливість в соцмережах ставити прямі запитання нашим гостям ефіру. Будьте активні. Також ми задали запитання нашим глядачам в соцмережах. Як ви вважаєте, під час переговорів у нормандському форматі хто кого? Україна на чолі з Зеленським Росію чи Росія на чолі з Путіним Україну? Відповідайте, озвучимо обов'язково наші результати. Дякуємо за активність та за довіру. Залишайтеся з нами на великих екранах.
Це проект «Говорить Великий Львів», ток-шоу із найбільшого україномовного міста світу. Говоримо про те, як Україна готується до дуже важливої події – саміту Нормандської четвірки, який відбудеться 9 грудня. Зараз давайте перед тим, як ми почнемо дискусію у нашій студії, продовжимо дискусію у нашій студії, послухаємо. От завжди хочу сказати лідера партії «Голос» Сергія Рахманіна. Насправді лідером є Славко Вакарчук, але все-таки Рахманін, мабуть, політичний лідер, один з цієї політичної сили. Ось що говорить Рахманін, досвідчений політичний журналіст, ну і зараз уже політик, про те, чого ми маємо очікувати від зустрічі у нормандському форматі. Отже, жодних компромісів щодо унітарної держави і ніякої федералізації. Жодних компромісів щодо європейського та євроатлантичного курсу. Жодних політичних дій, зокрема виборів, на тимчасово окупованих територіях Донбасу до виконання умов безпеки до окупації. Зокрема, виведення російських військ, роззброєння незаконно озброєних формувань, встановлення контролю над державним кордоном. Жодних компромісів щодо деокупації та повернення Криму в Україну. Жодного припинення міжнародних судових процесів проти Росії. Насправді це спільна заява одразу трьох партій, які об'єдналися от в цьому пориві сказати Зеленському про те, що не можна, про що не можна домовлятися в нормандському форматі. Голос, Батьківщина та Європейська Солідарність. Що цікаво, от для мене, що Батьківщина з Європейською Солідарністю разом ідуть. І це таке, мені здається, перше серйозне об'єднання у Верховній Раді, яке не містить у собі Зе-команди. Микола Савєлєв, як ви гадаєте, повпливає така позиція одразу трьох політичних сил на те, що буде відбуватися у Парижі в понеділок? Абсолютно. Я вважаю, абсолютно так чи абсолютно ні? Ні, абсолютно ні. Я вважаю, що ця заява правильна, але вона абсолютно ні на що не вплине. Ви бачили це звернення з бігової доріжки і, знаєте, от перше відчуття, що охота, це охота пійматися з голову, сказати, боже, боже, що, в принципі, зробила пані Фаріон, я побачив. Відчуття сорому неймовірне. Ти дивишся на людину, мені так, коли був Янукович президентом, він кудись їхав, я думаю, господи, щось не скажи, щоб знову над нами не сміялися. Не? Тепер до Януковича, до Порошенка десятки претензій, там і його оточення, і рішення внутрішній політиці, по зовнішній політиці нічого не можу сказати, і якісь певні кроки, які можна було робити по-іншому. Але я перепрошую, коли Порошенко кудись їхав, мені не було соромно, я знав, що він не відступить. Коли потім Макрон, розявляюсь, там Порошенко кричав на Путіна, і я вірю в це. Я не уявляю, що там Зеленський буде кричати на Путіна. Я цілком допускаю, що він на повному серйозі, що може, щоб бути ближче до народу, прийняти таке звернення, там, сидячи на унітазі. Так? Ну, ми ж близькі до народу. Якщо вже доводити ситуацію до абсурду і казати, що в результаті нормандського формату нам повернули унітази з катерів. Це вже хорошо, скаже Зеленський. Так, це хорошо, це, звичайно, можна ж їздити і заради того в Париж, щоб нам повернули унітази з катерів. Якщо нам повернуть полонених, ціна цього питання яка? Якщо ти хочеш за цих полонених покласти Україну, то я перепрошую, на такі умови не йшов ніхто і ніколи. Якщо козакам казали, ми тобі повернемо 100 чоловік, а ти зато зруйнуй свою Запорізьку Січ. Хтось би на таке пішов? Ніколи в житті. Вони самі їхали в Крим, визволяли своїх бранців. Так чи ні? Так. Розумієш? Якщо в інших ситуаціях, тут все розходиться в ціні питання. Якщо ти йдеш на все те, що каже тобі Путін, і ти називаєш це перемогою, то це не перемога, це зрада, це капітуляція. І ти так стоїш собі на біговій доріжці, я такий втомлений, може ти втомлений, тому що ти бігав на біговій доріжці. Не треба бігати, треба просто займатися тим, чим ти вмієш. А оскільки ти нічим не вмієш займатися, то тоді краще нічим не займайся. Віддай людям, і хай які вміють тим займатися. Ви подивіться на Пристайка, мені його буває шкода. Можливо, це й непогана людина. А він попав в ситуацію, де він зобов'язаний десь вирвався з-під опіки Зеленського і вже щось не то сказав, що Росія тероризм, що там боротьба з тероризмом повинна бути, що тероризм і Росія – це на одному щаблі. Це правда. Але ви з уст Зеленського це ніколи не почуєте. А чому? Там підірвались на пері, ну так сталося та сторона, віджали 100 метрів нашої території в Станиці Луганській, ну то 100 метрів, то ж не 200 метрів, правильно? Я от позвоню Володі, він там буде. Позвонили якісь пропагандист з Росії, він взяв трубочку, ну розумієте, це жалюгідно, взяв трубочку, його показують в ефірі, і він щось таке блеє, жалюгідне. Ти що, ти на підтанцьовках працюєш в Путіна? Ну тоді визнай. Він каже, от ви згадайте його знамениту фразу, якщо мені скажуть іти воювати на Донбасі, я не піду. І хлопців туди не пошлю. Ну, суть така. Скажіть хтось йому, що війна йде шостий рік, не ми кудись прийшли, а до нас прийшли. Прийшли в твою хату.
прийшли в твою хату, вибили двері, забрали одну кімнату, вбили твого брата. Потім набігли сусіди і сказали: а ну, хлопці, розійдіться на 100 метрів. Ти розійшовся на 100 метрів після того, як попалили твою хату, повивали твоїх рідних. І ти вважаєш, що конфлікту вже нема? Що конфлікт вичерпано? Та ні, конфлікт не вичерпано. Тобто для мене, для Руслана, для Марусі перемога – це одне, а для Зеленського – це зовсім інше. Головне – перестати стріляти. Я сьогодні в Фейсбуку почитав. Прихильники Зеленського, для вас є дуже хороша ідея. Приходьте всі в окопи, нічого не будете робити. Головне – перестати стріляти і не відповідати пострілом на постріл. Ніхто ж на військомати не йде, правильно? Я не бачу прихильників Зеленського, які б стояли в чаджу на військомати з бажанням закінчити війну. Вони навпаки чекають, а що там десь? От ми зараз були в шпиталі, буквально 2 дні тому назад. Там є і хлопці, які голосували за Зеленського, і є хлопці, які голосували за Порошенка. Але всі як один, тобто без виключення, один чоловік. Всі кажуть, так, там хтось каже, може війну би якось припиняти, але всі як один проти відведення військ. Тому що всі розуміють, що таке зима, всі розуміють, що таке зимові позиції будувати, всі розуміють, що можна від запалення легенів скорше померти, ніж від кулі. А він цього не розуміє, він далекий від цього. Це, перепрошую, не його країна. Його країна вигадана. Його країна та країна, за яку правильно Володя сказав, і проголосували люди. Вони проголосували за чарівника на голубому вертольоті, який мав дати знижені тарифи. Знизились тарифи? Ні. А зараз він спробує купити в Росії дешевий газ за ті бури. Він спробує Росії злити ті судові процеси, які ми повигравали. Це ж запросто. Підписав і нема процесів. І тому залежить в основному від громади, незалежно хто в якій партії. Якщо ви відчуєте, що вашу державу продають, а я вже знаю, що щось погане він звідтам привезе. Недобре. Щось, можливо, йому за це віддадуть полонених. Він ховається за наших полонених, розумієте? Як він сховався за полонених, дивіться, кораблі ж з Керчі вернули. Вернули кораблі? Що ми за це віддали? Що ми за катера віддали? Нічого. І так само мали вернути керченських моряків. А їх взяли і поміняли. А ви чули, що СБУ оголосило вельмишановного Цемаха оголосило в розшук? Як? Ви самі його віддали Росії, а тепер ви його оголосили в розшук? Ви в які ігри бавитеся? З ким? Та дурних не так багато, як ви думаєте. Є, звичайно, але їх не 73%. Михайло Цимбалюк, народний депутат від «Батьківщини», є з нами на скайп-зв'язку. Доброго вечора, пан Михайло, чи чуєте нас? Пан Михайло, є інформація про те, що «Батьківщина» активізувала свій політичний актив і в областях, і в Києві. Що ви очікуєте від цієї акції в неділю? Тобто, які мають бути далі кроки? Що буде відбуватися? Чи прийде багато людей? Які очікування? Доброго вечора, студія. Доброго вечора всім, хто дивиться і чує нас. Насправді, мені вдалося тільки почути пана Миколу, я погоджуюся з ним, з його оцінкою ситуації. І чому саме, я хочу дати коротку відповідь, чому три фракції об'єдналися? Тому що ми справді переживаємо, і є така внутрішня тривога до тих подій, які можуть відбутися вже найближчим часом в тій поїздці президента. По-перше, це відсутність інформації навіть у депутатів Верховної Ради. Ніхто, а насамперед влада, не інформує депутатів Верховної Ради, ну, насамперед опозиції, трьох наших фракцій, з яким багажем, з чим їде взагалі українська делегація. Ми, як фракція, голосували за Пристайка як міністра закордонних справ. Мали високі очікування, але те, що він зробив з так званою формулою Штайнмайєра і деякі його політичні заяви, вони взагалі нас шокували. Заява вже тепер на зустрічі з НАТО говорить про те, що Пристайко нарешті заговорив, і це його позитивні меседжі. Але що буде далі? Ми справді маємо таку неприємну інформацію, що може наша делегація, зокрема Зеленський, перейти так звані червоні лінії, і ми були змушені з трибуни Верховної Ради їх оголосити. Ми очікуємо, що ми не справимося самі без активної участі громадянського суспільства. Ми дякуємо за те, що громадські організації, політичні сили, які навіть не є парламентськими, заявили свою чітку позицію, що спільними зусиллями ми не дамо владі знівелювати ті всі досягнення, які були за ці роки після Майдану і роки під час російсько-української війни. Ми проти того, що влада
сьогодні робить. Я вже не кажу в соціальній сфері, про це було сказано, про тарифи. Сьогодні влада не вважає радитись з народом, що робити з ФОПами, ті закони, які вони прийняли. І сьогодні, до речі, є приємна новина, що нарешті прийнято законопроект. Я був головою робочої групи, і тим хлопцям, які були в полоні, це 19 наших моряків і 6 льотчиків, літак Ан-24, який був обстріляно, їм прийнято закон щодо учасника бойових дій. І це наша перемога європейської солідарності. Оце авторами було Сенсадзе, наш колега Синютка і ще ряд народних депутатів. Нас підтримав голос, і нам вдалося і перед засіданням Верховної Ради переконати залу, крім оцих, що справа від так званої ОПЗЖ, вони не голосували, всі інші проголосували, що ці хлопці, вони достойні бути учасниками бойових дій. А все решту по нормандському форматі, на жаль, ми не бачимо, з чим їде українська делегація. По контракту на газ немає позиції, і ми бачимо, хто нею займається, так званий прем'єр-міністр, який не є на проукраїнських позиціях. Ми бачимо, як займається міністр енергетики, який взагалі далека людина в професійному плані. І таке враження, що у нас сьогодні в Україні справді правлять ті люди, які представляють зовнішнє управління, так звані соросята. Ми бачили вчора слухання по землі в парламенті, де знівельовано все. Прем'єр не прийшов, прийшов так званий Милованов, вже міністр всього міністерства, економіки, сільського господарства. Зараз йому дають вже центр зайнятості. І так публічно, принизливо звертався до фермерів. Прийшов якийсь хлопчина, який представляв президента України і говорив про тему землі три речі, що він був в 99-му році школярем, в 2009-му році навчався і сказав, що вся історія України у земельному питанні починається з них. Пане Михайло, я перепрошую, я от хочу одне уточнення. Насправді ж, коли обирали уряд, про який ви зараз доволі критично висловлюєтеся, так? Батьківщина не була настільки от агресивно проти налаштована. Що змінилося за ці місяці? Чому змінилася ваша думка, думка вашої політичної сили? Ну, по-перше, ми за цей уряд не голосували, бо нам дали кота в мішку навіть за 15 хвилин до голосування, ми тільки побачили прізвище. І справді ми спочатку, коли був новообраний президент, Верховна Рада, ми демонстрували бажання допомогти президенту розбудовувати Україну. Але коли ми побачили, що вони її не будують, а руйнують, ми чітко назвали, по-перше, червоні лінії для себе, як для політичної сили. І ми чітко сказали, що ми ті речі, які йдуть на шкоду українському народу, голосувати не будемо. І ми в цьому плані є послідовними. І вибачте мені, оце 100 днів, вибачте, турбознищення України, яке скоро буде 100 днів так званої цієї навіть не зеленої хвилі, а невідомо, як її назвеш, це, вибачте, повністю розворот від Заходу і тих цінностей у бік Росії. Ми бачимо, що нам розказують про якісь продовження, вибачте, вже не на українських позиціях, домовляння про газ. Взагалі це незрозуміло. Ми бачимо про так звану поправку Геруса, яка дозволила купляти в Росії електроенергію, коли своєї вже нема куди діти. А ми питаємо, що зменшилась, знизилась ціна на електроенергію для населення? Ні. І кажуть, і будуть купляти в Білорусі, а це ж та сама російська електроенергія. Тобто починається вже відкрита торгівля. І коли ми почали ці всі речі говорити, нам почали закривати рота. Ми чітко припинили будь-яку співпрацю з ними і будемо стояти на тій позиції, що і європейська солідарність, ми дякуємо їм, ми дякуємо нашим колегам з «Голосу», бо більшість речей нас зараз об'єднала. Об'єднала біда і тривога перед майбутнє чи за майбутнє України. І ми зараз запрошуємо всіх людей стати на захист української землі, бо земля – це не тільки територія. Вони просто тупо хочуть її продати за безцінь і позбавити український народ останнього. Вчорашнє слухання, ще раз повернусь, декілька слів, продемонстрували, що б ми не говорили, вони просто тупо роблять своє.
Три законопроекти передбачають тільки одне. Ну, вони кажуть, не буде 220 тисяч в одні руки, буде до 100 тисяч. І ніяких нема запобіжників. Сьогодні зібралася Національна рада або штаб порятунку української землі. І ми дякуємо нашим колегам Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми дякуємо націоналістам. Ми дякуємо представникам аграрного товариства, які прийшли і почали висловлювати нарешті єдність в тому питанні, що ми не маємо права уступити. Вони, до речі, сьогодні проголосували, що наступний четвер буде позачергове засідання Верховної Ради. Будуть розглядати, за нашою інформацією, тему землі і відкриття ринку азартних ігор. Українське суспільство брехали, дурили, казали, ми тільки відкриємо п'ятизіркових готелів. Тепер ні. Тепер хочуть повернути одну руку бандитів чуть не в кожне кафе. І вони хочуть до Нового року це протягнути, а потім, щоб за січень всі заспокоїлись. Дякую, пане Михайло. Багато, справді, ви важливих тем підняли, і деякі з них, справді, тягнуть на цілі програми, тому будемо до них вертатися. Михайло Цимбалюк з нами був на зв'язку. Ми зрозуміли позицію, бачите, що дуже багато політичних сил, які між собою навіть і ворогували ще півроку тому. Так, вони тепер і «Батьківщина», і «Свобода». Європейська «Батьківщина». А тут дуже цікаво, що і «Голос» десь пристав на цю позицію. Я на вас дивлюся, пане Ярославе, бо ви якраз є, окрім того, що викладаєте в університеті, ви були кандидатом від партії «Голос» на цих парламентських виборах. І «Голос» якраз була тією партією, політичною силою на противагу команді Зеленського, «Слузі народу», «Нова», «Інша» з новими підходами. І ну, зараз так виглядає, що все-таки «Голос» разом от з цими старими політиками. Чому так? Як так сталося? Чи все-таки все, що відбувається в владі, зараз також не згідні з цим? Так, я кандидував до парламенту за списком партії «Голос», але я не знаю, чи я зараз маю мандат, оскільки я не є партійцем, а часу... Але якщо кандидували, то ви були якимось симпатиком, як мінімум. Очевидно, так. Я можу абсолютно чітко пояснити, чому я, власне, погодився кандидувати саме від цієї партії. І це було моє цілком свідоме рішення, тому що, ви знаєте, я як учасник трьох революцій думав, що я таки маю займатися своєю справою, освітою, що політику мають робити професіонали, що державу мають будувати ті, які мають бажання, мають досвід. Але історія наша новітня показує так, що якраз відбувається навпаки. Приходять абсолютно випадкові люди. І тому це якесь таке було вимушене рішення для мене, скажімо, щоб все ж таки спробувати стати депутатом Верховної Ради. Мені подобалося те, що, і повірте, це я надіслав анкету, як і багато інших людей, і відповідно, коли мені перетелефонували... Чи відповідає те, що вам подобалось, те, як зараз «Голос» себе поводить у парламенті? Знаєте, мені імпонує. Виправдали що вони мені ваші... імпонує? Що мені імпонує в цій партії? Я думаю, що за коефіцієнтом корисної дії, тобто за кількістю депутатських мандатів, які у Верховної Ради, але за зробленим за цей короткий час в парламенті, я думаю, що партія «Голос» цілком себе виправдала. Партія, вона не відійшла, вона спростувала навіть деякі ті стереотипи, які, я думаю, дуже сильно понизили її рейтинг, що в час парламентської кампанії. Наприклад, що «Голос» збирається розпродувати землю. Це ж поширювалося нашими конкурентами на виборах дуже і дуже активно. «Голос» не проголосував за той закон про ринок землі, бо він справді є грабіжницьким, і позиція професіоналів підходити до кожного рішення, яке ухвалює парламент, професійно і з урахуванням думки громади. Це важливо, дякую за позицію. Давайте, ну, ми вже достатньо, мені здається, і покритикували те майбутню зустріч Зеленського в нормандському форматі. Давайте ну, спробуємо якийсь конструктив піти. Так? Я не знаю, чи слухають в адміністрації президента нашу передачу, але можливо, так, от Маруся Звіробій, до вас запитання. Як, на вашу думку, що має казати Зеленський на цій зустрічі? Путіну, президенту Франції, канцлеру Німеччини? Як він має себе поводити? От якби ви на його місці себе поводили, як президент України? Застрелити Путіна на місці там, так? Я думаю, погрожувати президенту Росії в Україні можна. І чорний гумор трошки, але тим не менше. Що має даремно, Зеленський говорити? Даремно. Я б не підписувала би ніяких документів, які шкодили б моїй державі.
При цьому я впевнена, що Зеленський знає, що він їде підписувати. Просто впевнена, це ми не знаємо, що він там збирається підписувати. А він зі своїми роботодателями знає про це прекрасно. Тому у нього досить часу, аби підготуватися до цього. Я не повірю жодному слову, що він приїде, а його здивували, або він був не готовий. Або він підпише там якусь дурню, а потім скаже, що ну я ж не знав, що отак все буде. Він знає зараз, я в цьому впевнена, на що він іде, що він збирається підписувати. Якщо в нього є мозок, то він про це знає. Якщо немає, то він взагалі просто така лялька, яка тисне на ті кнопки, які сказали, так, оце жовту тиснеш, червону не трогаєш і нічого не лишнього не роби. Тому що дуже... Просто так, як він веде свій спіч, от, і той в тому числі, який ви сьогодні показали, говорить про те, що він взагалі не орієнтується. От він не орієнтує. Він може говорити, я помітила, що він дуже добре говорить, коли він в розмові потрапляє у свою площину сварити попередників і хайпити на Порошенку. Це його тема, він цим займався всі роки війни. Він натаскався в цьому, і як тільки він потрапляє туди, де треба сварити всіх, окрім себе, він дуже добре з цим справляється. У нього прям тезаурус збільшується. А коли треба говорити про те, що робити з країною, у нього все зводиться до слів «Вірте мені, і все буде добре, все». Він нічого не може пояснити, він... То грай на відчуттях якихось, ну просто людей просить про підтримку. Я дивіться, про що думаю. Ми до себе в суді завжди запрошуємо представників команди Зеленського, і які тут є у нас у Львові. Не завжди вони можуть прийти. От сьогодні ніхто не зміг від них бути присутній тут у студії. І так виглядає, що наша дискусія, ну дещо така, знаєте, однобока. Тому що ми всі маємо якусь позицію, яка... продиктована тим, що ми переживаємо за те, що буде в Україні. І з понеділка, і в принципі. Пане Володимир Гірняк, в мене до вас запитання. Тому що спочатку, коли і сам Зеленський, і його партія прийшли до влади, ви досить так прихильно ставилися до них. І вже десь в своєму першому спічі ви сказали про те, що ну, ця якби, новий підхід, нова команда, вона не виправдала себе. Чи це вже настільки все, от ми перейшли цей Рубікон, який далі не може нічого змінити? Чи ще все-таки, ну не знаю, можливо, є в нас якісь шанси? Тому що ми зараз тоді перебуваємо в якійсь такій петлі. Що далі? Нові перевибори. Обирати будемо нову Верховну Раду. Будемо виходити на Майдан і знімати цього президента і шукати нового. Які варіанти? Ви знаєте, я пригадую другий тур президентських виборів. Я перед ефіром говорив з пані Іриною Фаріон. Я в день, коли відбувався другий тур, був, я не хочу сказати, посварився, але я дуже активно дискутував з своєю сім'єю. З батьком, з мамою. Тому що вони мене переконали, що треба голосувати за Порошенка. Я викреслив двох. Я б зараз зробив так само. На той час я розумів одну просту ситуацію. В другому турі. В другому турі мається на увазі. Безумовно. В першому турі я, наприклад, голосував за Анатолія Гриценка, і це би було, на мою думку, найкраща кандидатура. Це право кожного, зокрема. Скажімо, але питання стоїть в тому, що я був переконаний, так, старі політики відходять, парламентські вибори, там, зняття недоторканності, одне, друге, третє. Тобто на тому куражі можна пару місяців проіснувати. Далі, як на мене, треба було йому почати формувати професійну команду. От для мене, скажімо, була визначальна річ, коли ЗЕ отримало 250 голосів, це тотальна більшість, фактично монобільшість. Вони мали взяти в уряд технократів. Вони мали цей шанс. Для мене першим таким серйозним шоком було, власне, призначення уряду. Призначення прем'єра, призначення деяких міністрів. Тому що я розумів, от я, скажімо, пропрацював на державній роботі 4 роки. Я вам хочу сказати, я рік не кав, що таке обласна рада, працюючи заступником голови обласної ради. До того часу, поки я почав щось робити, на щось реагувати, розуміти, коли людина приходить, наприклад, сідає в прем'єрське крісло і ніколи ніде не працювала, то це неможливо, це нереально. Для мене це був перший шок. Потім для мене було дуже багато застережень по цій заяві по формулі Штайнмайєра. Оця ситуація може їх втопити. Насправді, я не хотів би обговорювати вже, знаєте, посипати голову попелом. Чому? Да в нас в Україні майже 400 тисяч атошників. Да ми не допустимо здачі України. Не допустимо. Ні у Львові, ні в Києві, ні де, скажімо так. Тобто, просто питання стоїть в тому, що людина, яка їде туди, і ця команда, вона не є достатньо професійною. Але це команда телевізіонщиків. І, як на мене, вони повинні би були реагувати на громадську думку.
Тому сьогоднішня наша заява обласної ради, де ми можемо дискутувати по інших питаннях, сьогодні ми проголосували одноголосно про те, що треба їхати на Майдан. І якщо будуть великі зібрання, сказав сьогодні пан Михайло Цимбалюк, народний депутат від «Батьківщини». Партії можуть мати між собою різні дискусії, але об'єдналася «Батьківщина», об'єднався «Голос», об'єдналася «Європейська солідарність». Я думаю, на Майдані будуть і представники позапарламентських фракцій, і «Свободи», і «Самопомочі», і громадянської позиції, і представники громадянського суспільства. І коли нас буде багато, найкращим варіантом, пані Маруся абсолютно правильно говорить, найкращим буде варіантом, коли нічого там не буде підписано. Якщо ж буде, не дай Боже, такий результат, ну тоді з вівторка треба на ці речі реагувати, чи з понеділка реагувати. Але, знаєте, ми повинні зробити все можливе для того, щоб цього не відбулося. 400 тисяч, 400 тисяч, 400 тисяч, 400 тисяч, зараз Олег Тягнибок. Я би хотів, що ключову увагу звернути. Ключову увагу. Вони, на жаль, усвідомлюють, вони думають, що вони мають підтримку 73% українців. Насправді це не так. 73% українців проголосували проти провалу внутрішньої політиці попередньої команди. Це так. Але вони не проголосували за повернення курсу до Росії. Ви сказали про загальнополітичне об'єднання, яке 8 грудня може відбутися у Києві на Майдані. З нами на зв'язку лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Ваша позиція з приводу майбутніх подій, як 8 грудня у Києві на Майдані Незалежності, так і 9 грудня, чого очікуєте у Парижі від зустрічі у форматі «Нормандської четвірки». Вам слово, добрий вечір. Доброго вечора, шановне товариство, доброго вечора студії, доброго вечора всі, хто нас бачить. Ну, перш за все, продовжуючи ту тему, про яку говорив Володя Гірняк, я сьогодні, як голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода», підписав, власне, заяву щодо недопущення здачі національних інтересів України, яку попередньо підтримали і оголосили з трибуни Верховної Ради України представники парламентських фракцій. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» закликає своїх прихильників, усіх українців, в неділю о 13-й годині бути на Майдані Незалежності в Києві. Зрештою, я знаю, що і на неділю попередньо планувалося проведення подібних заходів проти безглуздої українофобської політики теперішньої влади щодо здачі національних інтересів України. Ну, це стосується і поїздки до Парижу, де, очевидно, очікується невтішний результат, бо те, що Путін переграє Зеленського, на превеликий жаль, жодних сумнівів в цьому немає. І не тільки через те, що Зеленський людина, яка є недосвідчена як дипломат, і не тільки, що його радники – це просто негідники, які абсолютно не володіють ні темою, ні не є прихильниками захисту національних інтересів України. Але справа в тому, що сам Зеленський – це є людина, яка фактично вихована в совєтських так званих традиціях, це є малорос, це людина, яка не має відповідних цінностей і навіть харизми бути не то, що актором, можливо, актор він і хороший, але харизми бути державним мужем, це є дуже важливий момент. Державний муж – це той, який переживає не тільки за якісь там свої особисті преференції. Державний муж – це той, який розуміє, що він тимчасово є при владі. І він повинен після себе, для тих, хто прийде після нього, залишити позитив, розвиток, а не те, що очевидно, що вони залишать. Отже, товариство, це є дуже важливий момент. Я розумію, що ця акція є попереджувальна. Це ще не є отака акція, яка буде апогеєм. Але революційна ситуація вже в країні загострюється. І по питаннях зовнішніх, бо нам потрібен мир обов'язково, але на українських умовах, а не так, як хоче Зеленський і його оце оточення, мир будь-якою ціною. І з іншої сторони, ще є друга проблема, це от намагання дерибану української землі. Те, що вони в турборежимі хочуть так само до кінця року вчудити і провести. Отже, всіх запрошую в неділю на 13-го годину на акцію, потім буде на 19-ту годину ще пікетування Офісу Президента. І ті, хто планує акції проводити на місцях біля обласних адміністрацій чи на майданах в різних регіонах України, так само ми запрошуємо долучатися, хто не буде мати можливості приїхати до Києва. Зеленський повинен відчути, що таке є сила вулиці. Він цього ще так само не уявляє. Він живе в якихось таких ілюзіях. Він собі думає, що от дійсно, тут вже звучало в студії, що от в нього 73
відсотки, і це є так багато, та нема вже в нього 73%. Я думаю, що багато хто з вас бачив, в інтернеті була інформація про те, який рейтинг в президентів чотирьох останніх було після півроку їхнього перебування при владі. Так ось, в Зеленського рейтинг впав найбільше, аж на 20 пунктів. Більше того, він буде падати далі. Саме він попав зараз в таку не дуже зручну для себе ситуацію. Це йому треба якось виходити з історії з Парижем. Ну, а прекрасно розуміємо, що він туди їде не як людина, яка в своїй колоді має козирні тузи. Він туди їде фактично абсолютно вже з попереднім програшем. Бо тому що не тільки Путін є той, який десь чи при особистій розмові, чи навіть при публічній розмові зможе покласти його на лопатки. І це дуже прикро, бо постраждає Україна. Мені байдуже проблеми Зеленського, мені дуже прикро, що під удар попаде Україна. Але ми бачимо, що президент Франції, президент, канцлер Німеччини, вони не є зараз на стороні України. Тобто, фактично, сталося те, чого ми найбільше боялися і остерігалися. Нам потрібен формат «Друзі України проти Путіна». А вийшов формат зараз, це так званий нормандський формат, це є бізнес-партнери Кремля проти України. І це є завідомо програшна історія, формула, і в результаті якої ми програємо в будь-якому випадку. Тому зверніть увагу, що вони роблять. Після акцій протесту, це тільки підтверджує, що такі акції протесту мають бути і вулиця повинна тиснути на Зеленського. Зеленський трошки змінив свою риторику. Коли раніше вона була дуже бахвальна, мовляв, пригадуєте, якщо тоді перед виборами він розказував, там ми що там, ми з Путіним сядемо, домовимося, він щось запропонує, ми щось запропонуємо, і от між собою знайдемо якісь середні рішення. Це говорить про абсолютне невігластво і дилетантство його як політика. А з іншої сторони, тільки-но люди почали виходити на вулицю, тільки-но почали протестувати після того, як Зеленський дав доручення Кучмі підписати в Мінську підтвердження, що ми будемо дотримуватися цієї формули Штайнмайера, як дорожньої карти виконання закону про особливий статус Донбасу і так званих Мінських угод. До речі, як пригадуєте, Кучма через кілька днів, він фактично зрікся того підпису. Він почав говорити, що ця проблема, формула Штайнмайера не вирішить проблему війни на Донбасі. Це так само є показовий момент. Значить, був відповідна вказівка, відповідний тиск. Ну, але це ж проблема Зеленського, що він за рекомендацією Пінчука вибрав саме Кучму представником України в цьому нормандському форматі. Хоча я вам взагалі скажу, це взагалі була і помилка минулої влади велика, коли Медведчука, Кучму, там Шуфрича делегували від імені України щось там підписувати з тими бойовиками і з представниками Путіна. Так ось, Зеленський дав задню трошки, він почав розказувати нам всім, що, мовляв, ми обов'язково цей закон про особливий статус Донбасу, дія якого завершується 1 січня 2020 року, ми обов'язково цей закон не будемо ухвалювати без громадськості. Потім, через декілька днів, Разумков, голова парламенту, заявляє, мовляв, ми будемо писати текст нового закону, тобто нової редакції закону про особливий статус Донбасу, а я вам нагадаю, що там в тому законі. І амністія, і можливість проведення виборів за їхнім якимсь не нашим українським законом на тих територіях, де оберуть 100% представників, які скаже Кремль. І народна міліція, так звана прокуратура і суди, які будуть призначатися отими представниками сепаратистів, які 100% стануть депутатами, і можливість ведення зовнішньополітичної діяльності через заключення договорів з окремими регіонами Російської Федерації для тих органів місцевого самоврядування. І найгірше – це питання бюджетного фінансування України. Україна зобов'язалася в тих Мінських угодах і в законі про особливий статус Донбасу першочергово і 100%, тобто за захищеними статтями, фінансувати те все безлад той, от усю вакханалію, яка відбувається там на тимчасово окупованих територіях, незважаючи на те, що Женевські конвенції зобов'язують фінансування покласти на окупанта, а окупантом-агресором є Росія. Так ось, Разумков заявляє, що, мовляв, текст нової редакції того закону, з яким хотів так Зеленський радитися з людьми, вони будуть писати тільки після понеділка, тобто після 9 числа, очевидно, після розмови Зеленського з Путіним. Пане Олеже, я перепрошую, я от хочу вточнити одну річ. Так, в нас очікується справді велика акція в неділю, ну, потенційно велика, побачимо, якою насправді вона буде. А яка позиція президента, потенційна позиція президента може задовольнити, зокрема, і вас? Так, от, ну, не знаю, давайте моделювати ситуацію. Він
ну, відмовитись, напевно, після акції він не зможе поїхати у Париж, але яка поведінка його у Парижі може бути прийнятною для українського суспільства, на вашу думку? Ну, для мене особисто було би, ну, я думаю, що для нормальних патріотичних українців була б зрозуміла ситуація, щоб він взагалі не провадив жодних перемовин з Путіним. Я вам поясню, чому. Тому що він до них не готовий. Це є перше. І розраховувати на те, що Зеленський хоч трошки захистить національні інтереси України в розмові з Путіним, не доводиться. Я не дарма вам щойно розповідав про все те, що йдеться в законі про особливий статус Донбасу, тому що це є все те, чого хотів Путін від України зараз в тій ситуації. І тому для Путіна є прекрасний момент. Тобто закон, він декілька разів ухвалювався Верховною Радою України. Тобто йому потрібно або пролонгація цього закону, або взагалі йому сам хаос в Україні і непорозуміння, яке зараз виникає, для нього є також певним чином вигідно, тому що Зеленський і його оточення в міжнародній політиці взагалі, вони поняття зеленого не мають, отакий маєте каламбур. Бо як баран на нові ворота, вони дивляться на розуміння дипломатичної ситуації, починаючи з міністра закордонних справ і завершуючи самим президентом. Тому жодних поступок бути не може. Ніяких пунктів оцього закону про особливий статус Донбасу виконуватися не може. І Зеленський мав би задекларувати не те, про що він говорив, коли сам окреслив червоні лінії, бо як виявилося, для нього червоні лінії – це зовсім не червоні лінії ті, які є для нас, для українців. По-перше, Зеленський повинен говорити про Крим. Чомусь вони зараз, так знаєте, грають в російську ту гру, коли тема Донбасу перекриває Крим. То першочергово, поки не віддасте Крим, з вами взагалі нема про що говорити. Друге, Зеленський мав би ініціювати розрив дипломатичних стосунків з Російською Федерацією. Нема чого нам підтримувати дипломатичні стосунки. Нам потрібно перекривати кордони, ніякої торгівлі. Ви подивіться, що твориться. Та в нас зараз в магазинах вже раніше хоч малювали російські окупаційні прапорці, і люди нібито знали, що це є товари з Росії. Купа товарів російських зараз. І наші люди купують ті товари. Купа товарів російських, але вони ніби через Білорусію до нас заходять і маркуються як білоруські товари. І нічого, нормально. Ви подивіться, артисти їхні, актори всякі абсолютно незрозумілі, заборонені, очевидно, українським законом. Всякі співаки приїжджають, роблять концерти в Києві по цілій Україні. І це сприймається нормально. І в засобах масової інформації, на превеликий жаль, по телевізійних каналах шурують фільми, шурують різні серіали, які є пропагандистські, антиукраїнсько. Тобто ситуація навпаки зараз повертається в дуже складне для нас русло. І тому, якщо Зеленський президент український, якщо він відстоює українську позицію, а не малоросійську позицію, він повинен дуже чітко відрубати. Нормандський формат взагалі потрібно змінювати. Які союзники для нас Франція і Німеччина? Давайте про це відверто говорити. Що французи, що німці сьогодні дивляться вписок Путіну, тому що їхній бізнес хоче провадити з ними і заробляти гроші. Навіть Америка, пригадуєте, коли Трамп відповідно втикав на засіданні НАТО канцлеру Німеччини Меркель, мовляв, чого ми повинні фінансувати НАТО, якщо Німеччина торпедує проект «Північний потік-2», який є невигідний економічно для України, бо він послаблює енергетичну незалежність нашої держави. А з іншої сторони, він допомагає Москві, московитам заробляти гроші, фактично на війні. Гроші, які потім будуть використовуватися на виготовлення куль, на виготовлення танків, на фінансування московської армії, яка буде вбивати наших українських героїв і українське цивільне населення. Пане Олеже, підсумовуйте. Має бути змінений на умовно будапештський формат. Америка і Велика Британія. От товариство, погодьтеся, будь ласка. Це є дві країни сьогодні. Світова країна – це є Сполучені Штати Америки, і базова європейська країна – це Велика Британія. Це є основні наші стратегічні союзники. Вони і тільки вони можуть московитів поставити в відповідні рамки. І вони повинні сидіти за столом перемовин, а не французи і німці, які сьогодні, як я вже казав, більше бізнес-партнери Путіна, ніж друзі України. Тому Зеленський мав виходити з такими ініціативами. Оце мала бути ініціатива українського президента. А якщо він не виходить з такими ініціативами, якщо він займається, даруйте, будь ласка, дурнею, якщо він буде з Путіним говорити, щоб той повернув йому унітази чи якусь там робу, яку забрали в моряків, ну це просто навіть принизливо. Це означає, що цей президент дуже дріб'язковий, він не розуміє важливості і глибини оцього питання.
Якщо ти президент і ти представляєш державу, яка шостий рік воює, воює ціною жертв 13 тисяч, а то й вже більше наших воїнів, які на передовій гинуть, нашого цивільного населення, то ти повинен себе поводити відповідно адекватно, а не повинен бути маріонеткою для Путіна чи для Меркель, чи для Макрона. І байдуже нам, яка позиція німецького чи французького бізнесу. Нам взагалі все має бути байдуже. Нам не байдуже має бути, що робиться тут в Україні. Це не ми їм винні, це всі вони нам винні. Тому що дякуємо, пане Олеже. Дякуємо за вашу радикальну позицію. Ми її зрозуміли. В третій частині нашої програми поговоримо, чи справді зможе Зеленський бути на перемовинах 9 грудня у Парижі таким радикальним, як йому пропонує Олег Тягнибок. Поки реклама у соцмережах, лишаємося. Працює Марічка Шиманська, яка задає ваші запитання нашим гостям. Дякуємо за вашу активність у соцмережах, за ваші прямі запитання до нашого гостя. Підходимо до пані Ірини Фаріон. Пані Ірино, ну, люблять вас наші глядачі. Запитання від Леоніда Дідора. Тільки що говорив на скайпі пан Тягнибок, і в мене запитання. Ну, новий Майдан, скинете Зеленського, а потім знову вибори і бойко президента, і розкол України, зважаючи на його підтримку серед українців і пропаганду російського телебачення. В пана якісь страшилки в голові. По що тут думати про Бойка, коли треба думати про те, як націоналістів привести до влади? Тому що ліберасти програли країну абсолютно. На ці домовленості, на які їде Зеленський, не він творив ті домовленості. Цей формат, який так ніжно і ефемістично названо нормандським, це, напевно, путінський формат. І автором цього формату є хто? Є у нас такий президент, мав прізвище Порошенко. І коли тепер Порошенко стоїть і розповідає про заяви, які вони підписували, то в мене виникає запитання, а що робив у цьому форматі Медведчук? А що робив у цьому форматі Кучма? А що робив у цьому форматі Шуфрич? Тобто тут працює, пан слушно зауважує, працює формула, що Майдани творять романтики, тобто ми, а після нас приходять ті, які збирають плоди, а нас знову викидають. Тому, коли я чую знову цю жуйку про об'єднання, то я розумію, що об'єднання може бути винятково на ідеологічній основі. Технічне об'єднання ніколи не дасть жодного результату. Тому ті, які реально є націоналістичними пасіонарями Майдану, вони у жодному випадку не мають віддавати тепер влади. Дякуємо, мусимо закінчити. Виходимо вже на великі екрани, залишайтеся з нами. Найбільший майданчик заходу України. Ми тут говоримо зі Львова про те, яка є політика в Україні і чого нам чекати, зокрема від нормандського формату 9 грудня, зустріч, яка має відбутися у Лондоні. І в принципі у нашій студії всі зійшлися на тому, що якогось дипломатичного хисту особливого президента Зеленського не бачать, і те, з чим їде він цей нормандський формат, також не розуміють. Хоча його команда, зокрема Андрій Єрмак, помічник президента, заявив, що план в них є. І навіть є А і Б. Давайте подивимося його цитату, про що каже цей пан. Україна зробить все, щоб добитися припинення війни і миру дипломатичним шляхом. Але ми, безумовно, маємо і план Б. Якщо ми не побачимо сьогодні готовності з боку Росії, будемо тоді не в фігуральному плані будувати стіну і жити далі. У нас є друзі, будемо залучати і брати їхній досвід. Я маю на увазі в першу чергу Ізраїль.
Ось така навіть категорична заява будувати стіну на Донбасі. Один вже в нас будував політик Арсеній Яценюк. Починали ми процес побудови стіни. Напевно, що не про цю стіну йдеться. Пан Воротов, які ваші відчуття? Що це може означати? Чи настільки вистачить сили волі в команди Зеленського, якщо щось піде не так, от почати історію з стіною? Ну, насамперед, я хочу повернутися до того, що сьогодні 5 грудня, і крім того, що є 25 років підписання Будапештського меморандуму, сьогодні Міжнародний день волонтера. І я хочу привітати Марусю з Бурбу. І всіх волонтерів, завдяки яким ми вистояли в 2014 році. Всім українцям щира подяка за ту допомогу, яку вони надали армії і добровольцям. А тепер так, буквально тезово. Повертаючись до спочатку виступу Зеленського, де він на початку сказав, що от самі перемовини, сам нормандський формат – це вже перемога, бо 3 роки було застою. Це неправда, це брехня. За ті 3 роки наше Міністерство закордонних справ, ми на міжнародній політиці дістали там певних таких висот, де Україна перестала бути об'єктом політики, а стала суб'єктом політики. Ми почали диктувати. І зараз оці виграші в судах – це наслідки отої роботи, яка була проведена. І попереду є ще суди, які чекають виграшу з боку України, якщо сучасна влада не злиє ті всі речі. А судячи з того, як ставляться до Олени Зеркаль чи там до Міністерства закордонних справ, їх просто відсторонили від будь-яких перемовин, поставили інших людей, які намагаються чинити зовнішню політику, це помилка, і вона має наслідки. І тут я хочу повернутися до слів Миколи Савєлєва, який сказав, що все одно розгрібати доведеться нам. Це правда. Але не тільки за те, що підпише в нормандському форматі президент України, але і за те, що вже наприйняли, напідписували, і зробили на зовнішній політиці, і в турборежимі ті закони не приймали. Тобто за все це доведеться нам розгрібати. Люди ще не зрозуміли, що сталося в країні. От з тим пакетом, повним пакетом, за яким зайшла влада Зеленського. То, що на сьогоднішній день ми маємо. І ще один моментик була фраза про те, що літак Ан-24, їх визнали як учасників бойових дій, нарешті там добилися, від Батьківщини виступав. Насправді я хочу повернутися до військових моряків, які брали участь фактично в бойових діях в Керченській протоці. Вони не були учасниками бойових дій. Тобто по законодавству сучасному, яке в Україні існує, от вони не є учасниками бойових дій. І вони статус не отримали. По крайній мірі, на момент повернення з полону вони ще не мали того статусу. Хоча вони реальні учасники бойових дій. Їх обстрілювали, їх захопили в полон. Ворожа країна, країна-агресор, захопили разом з кораблями. І остання теза Ми про зведення стіни говорили, можливо, щось про зведення... за це. Так, дивіться, на сьогоднішній день Російська Федерація не зменшила кількість навчань, не зменшила кількість там підготовчих заходів, які мають характер агресивний, наступальний. І що би не сталося в країні, що би ми не прийняли, що б ми не підписали, чи ми там Майдан провели, чи ми там скинули цю владу, поставили іншу владу, абсолютно не має значення. Росія йде своїм шляхом, і її мета – знищення України. І якщо ми цього не зрозуміємо, от на цю хвилину, на цю секунду, що всі українці це не зрозуміють, то ми в програшній ситуації. Ну і зрештою Росія... Можна я пам'ятати, що держава – це кров і залізо, як в пісні співається. Свобода – це вістря мечів. І останнє. Зараз в Париж поїхали представники, вимушені переселенці з Донбасу, зі Львова звідси, поїхали в Париж проводити там заходи з прапорами, з плакатами, підтримати і не допустити помилок, які будуть мати дуже важкі наслідки для України. Маруся Зверобій, ваша репліка. Я коротенько.
Я просто з цього тексту цього товариша Ступника Зеленського, да. То, що я зараз побачила, да, оце, дякую. Значить так, Україна зробить все, щоб добитися дипломатичних шляхів, тобто миру дипломатичним шляхом. Таке відчуття, що от люди не знають, що це від нас не залежить. Оце я хочу до того, що ви сказали, за те, що Путін пребуром. Йому однаково, якими шляхами ви, що ви тут вирішуєте, взагалі це там нікому не цікаво. Він наступав, наступає, буде наступати. Вони що, стіну хочуть будувати? Мені як бійцю, як інструктору, який навчає бійців відвоювати свою землю, просто смішно читати, що люди хочуть будувати стіну. Вони он 100 метрів на Станиці Луганській наших вже забрали, отой, що за наш кошт відбудовувався міст, там уже захопили 100 метрів, то вже не наші. Там уже бойовики нормально себе... Вони нехай оті 100 метрів спочатку спробують забрати назад, щоб вони ціну знали своїм словам, що вони несуть взагалі. Чи ти думаєш, ти туди прийдеш і почнеш стіну ставити? А нічого, що там збільшилась кількість військ в зоні розведення вже? А нічого, що нові позиції бойовиків в сірій зоні нові з'явилися вже по даним ОБСЄ? Ні одного метра землі ця команда не спробувала ще назад забрати, а таку дурницю вже несуть. І оце ж оці дурні малороси, оце ж їм і вірять, що вони дипломатичним шляхом щось там вирішать. З подивом для мене, я спілкувалася з бійцями, які, для яких війна закінчилася в 15-му році, він собі пішов, сів у жінки під Цицькою і займається фермерством. І він мені оце розповідає, ну, війни, вони ж закінчуються дипломатичним шляхом. Рю, звідки в тебе це сміття в голові? Ти разом зі мною бачив того ворога. Ти зараз хочеш мені сказати, що з Путіним можна договоритися? Чи ти не пам'ятаєш Іловайськ? Чи як ми з ними домовлялися? І він мені ото киває гривою. Я говорю, тобто, тебе де логіка? Що сталося з тобою? Як ти всрали мозги? От, як ти до цього дожив? Що ти бачив ворога особисто? Ти був добровольцем. Ви воювали з хлопцями. Що сталося з тобою, що тебе так легко надурили? Оце ця зграя, незграб, які взагалі не розуміють, про що вони говорять. Але, дивіться, тут ви говорите про те, що справді. Домовитися з Путіним? Про що? Скільки років? Хто не намагався тільки з Путіним домовлятися? І грузини намагалися домовлятися. Ми ж розуміємо, що Путін веде купу геополітичних ігор і в Венесуелі, і в Сирії. Чому ми чекаємо, що в Україні от він візьме, нами поступиться? Можливо, тоді дійсно побудова стіни в вигляді якісної оборони. Якої стіни? Так? Яка вона має бути? Варто додати, що все-таки пише, ну, цитату треба слухати, як він це сказав в Лондоні, але в нефігуральному плані. Тобто, можливо, це якась формальна стіна. Не фігурально. Вони думають, що вони щось там можуть побудувати. Можливо, більше того, просто якось розмежовуватися. Не знаю, треба слухати цитату, щоб достеменно розуміти, на сьогоднішній день, от те, що видає ця команда, отут немає ніякої взагалі конкретики. Вони видають загальні фрази, кормлять ними населення, вони не видають взагалі ніяких планів, бо в них їх немає просто. Вони програють справу за справою. Ми відступаємо метр за метром. Вони ще нічого не відвоювали для України в своєму житті, щоб обіцяти золоті гори. Ну, скільки можна ж вірити їм? Ну, це ж то і ми бачимо. Так, раз, я бачу, тримає руку пані Фаріон по черзі. Так, ну, насправді про успіх чи не успіх майбутніх перемовин ми можемо вже судити з тих процесів, які відбулися до. Ми розуміємо, що самі перемовини – це вже якийсь такий етап, який вже, коли пройдено, я думаю, вже навіть більше, ніж половину шляху. Так, коли, або домовлено. І можемо виходити з того, наскільки Україна вже виграла на цьому попередньому етапі. А вона не виграла нічого. Тому що фактично, зверніть увагу, ми виконували всі завдання, всі забаганки Путіна, які він ставив для того, щоб, бодай, приїхати до Парижу. Так само Франція виконувала ці його забаганки. Макрон заявив, що Росія європейська держава, що вона не асоціюється з тероризмом і розсипався в купі компліментів Путіну. Бундестаг прийняв поправки до законодавства німецького для того, щоб дати широкі двері Північному потокові 2. Тобто всі виконали своє завдання і всі відзвітували кремлівському лідерові про те, що вони готові приїхати до того, щоб підписати фактичну капітуляцію. Це перший момент. Далі.
Кремлівська терористична машина, вона демонізує і міфологізує кожен свій крок. А демонізація і міфологізація починається з часу і простору. Зверніть увагу, 9 грудня, не інше. Це 8 грудня Радянський Союз закінчився, що Путін вважає катастрофою 20-го століття, і він хоче відновити, бодай, у такий спосіб 9 грудня своєю перемогою реставрувати імперію. Далі, чому це відбувається в Парижі? Знову ж таки, це тріумф російської терористичної машини. В Парижі було вбито лідера національного руху українців Петлюр. Не можна було зустрічати, не можна зустрічатися з Путіним ані в Парижі, ані в Роттердамі, ані в Мюнхені. Тому що Європа показала, що вона безсила захистити, хоча вона свободна, свобідна, але вона безсила захистити там вільних людей. Там домінує кремлівська машина. Можна було в Конотопі зустрічатися, можна було в Ліоні, в Франції, зрештою, Париж. Це хіба Нормандія? Можна було і в Нормандії, класичній Нормандії, де союзники висадилися в 44-му році і якраз зупинили поширення цієї російської навали на Європу. І далі, якщо ми говоримо, ми мусимо обрати найефективніший шлях для боротьби з Путіним. Пропагандистський – неефективний. Військовий наразі поки що теж не дуже сильний. Дипломатичний не дає ніяких гарантій. А що дає поки що? Це наша історія наших найсвіжіших перемог, скажімо. Це юридичний. Росія програє суди. І єдиний вихід зберегти лице президентові України – це вручити Путіну в Парижі позов про те, що ми подаємо в суд за порушення Будапештського меморандуму. Цікава версія, Ірина Фаріон. Якщо ваша ласка, дайте на екран ще раз оцей шедевр синтаксичної думки від цього Ярмака, чи як його прізвище. Я сподіваюся, що це прізвище. Все цитовано правильно, щоб ми просто не були вислідні. Ні, це так, я читала це також. Отже, по-перше, цей чоловік Ярмак, він не є помічником президента України. Він є рукою Путіна в Україні. І є реалізатором путінської політики. По-друге, Маруся тут говорила про те, що в Зеленського немає жодного плану. Тут, даруйте, не погоджуся з вами. У нього є план. У нього є план інтегрування України в російське тіло, тому що за своїм мисленням це є абсолютно московський чоловік. І називати його малоросом, до речі, це робити йому все-таки дуже великий комплімент, тому що це є... Тому що це є, це не про те навіть, що ви говорите, це на загальна думка. Це є абсолютний продукт руского міра, Зеленський, а тепер він не тільки продукт, а інструмент в руках Путіна для того, щоб знищити країну. А тепер в контексті синтаксичного аналізу того, що цей чоловік наляпав. Подивіться, Україна зробить все, щоб добитися припинення війни і миру дипломатичним шляхом. Як можна одночасно припиняти війну і мир? Може, хтось дасть мені відповідь на це запитання? І взагалі, панове, друге запитання. Війни не припиняються. Альо, почуйте мене. Війни не припиняються. Війни або виграють, або програють. Скажіть, будь ласка, у нашому дискурсі, простіть мені це дурнувате слово, але дуже часто його вживають, у нашому дискурсі ви чуєте слово як перемога? Ми маємо перемогти у цій війні. Ви розумієте це? Ми маємо у цій війні перемогти. Навіть ми не говоримо про мир на наших умовах. Ми маємо перемогти у цій війні, тому що це наша свята земля. І не ми ні на кого нападали, а вони прийшли на нашу землю. Це перше. А тепер, панове, мене дуже цікавить останнє речення. Цей чувак сказав, що він має на увазі, в першу чергу, Ізраїль. Прекрасно. Я просто мрію про їхній приклад, щоб українці врешті-решт запозичили досвід Ізраїлю в творенні своєї держави у двох контекстах. Перше. Ізраїль нещодавно ухвалив концепцію національної держави. Що таке концепція національної держави в Ізраїлі? Ізраїльтянин – центр і пуп землі. Прекрасно, правда? На своїй землі ти маєш панувати. Друге, Ізраїль – це є абсолютно мілітаризована держава. Держава, яка не перестає воювати. І тому... І ця держава, Ізраїль, ніколи не розповідає про мир. А ця держава весь час говорить про що? Про її величність, перемогу. Тому ця держава що робить? Перемагає. І ця держава, на превелике диво, а може цілком логічно, перемагає і тут нас, в Україні. Але я їм бажаю перемагати в себе. А тут, в Україні, має перемагати українець. Тому, Єрмак, спасіба! Ми зробили дуже добрий висновок із цієї кострубатої цитати. Маємо ще одного гостя по скайпу. Це Андрій Гергерт, позивний «Червень».
Доброго вечора вам, пане Андрію. Ми сьогодні цілу нашу програму дискутуємо про те, чого ж ми очікуємо. Це перша частина дискусії від того, що відбудеться 9 грудня у Парижі, зустрічі Зеленського у нормандському форматі. А з іншого боку, намагаємося також порадити, можливо, це занадто голосно сказано, але поділитися своїми думками, як би мав президент України поводити себе на цій зустрічі. Ваша позиція? Ну, нам з цим президентом ще жити довго і довго, хоча то він так думає, ну, напевно, напевно, швидше це все закінчиться, насправді, як ми відчуваємо. Він їде зі слабкою позицією на ці перемовини, він до них не готовий абсолютно. І щось очікувати неймовірне, що з перемоги повернеться, нам не приходиться. Ми сьогодні максимально мобілізуємося в тому, а що робити з тим далі, що він там привезе. Тому ми реалісти, ми зібрані сьогодні, як ніколи, розуміємо, як складно, який завтрашній день великий виклик перед нами стоїть. І от про це зараз думаємо насправді, з практичної сторони. Скільки нас людей, за що ми готові відповісти, наскільки далеко готові зайти, як ми будемо діяти при такій ситуації, при іншій. Зараз така практична дискусія у нас відбувається. Як ви гадаєте, 8 грудня, коли збереться, поки що ми не знаємо, скільки людей збереться на Майдані 8 грудня, це може якимось чином вплинути? Я би також на дві частини це питання хотів розділити. А, на поведінку Зеленського у Парижі, і Б, на те, як Україну будуть сприймати лідери інших країн, які будуть присутні на цьому нормандському форматі. Ну, для нього це позитивно абсолютно, тому що він бачить, що є ті люди, вони сьогодні максимально об'єднують під єдиною ціллю. Є ті люди, які готові взяти відповідальність за країну. Ці люди є, вони кожен день з ними зустрічаюся, бачу спокійний за завтрашній день. Ми можемо взяти відповідальність за цю країну. З іншої сторони, є ті ж люди можуть з нього спитати, що друже, А тепер скажи нам. Дай відповіді. І повірте, то, що чую зараз серед хлопців, серед побратимів, краще йому приїхати з перемогою для нашої землі. Дякую. Так, дякуємо. І ми справді будемо сподіватися, що з перемогою повернеться Володимир Зеленський. Як би там не було, станом на зараз він президент України, і ми разом з ним маємо перемагати. З нами на зв'язку був Андрій Гергерт. Дякую вам за цей скайп-зв'язок. Завершуючи вже наш телевізійний ефір, так, Микола Савєлєв, давайте, можливо, про позитив. Чи ви взагалі не бачите позитиву? Ви знаєте, коли ви сказали, ми чекаємо його з перемогою. У мене виникли тебе, а з якою перемогою? Перемогою України, Мич. Ні, ну з перемогою України, тобто я хочу знати, які пункти мають бути переможні. Да, він приїде, можете, скаже, так. Я переміг. Він скаже, здаємося? Я переміг, це перемога. Розумієте, в чому? Ми це не сприймемо як перемогу. Наша проблема в чому? Ми постійно живемо ілюзіями. Тому живемо ілюзіями, що 73% голосували проти попередньої влади. А то починаєш аналізувати, а хто там ті війшов 73%? А там ті, що голосували за Янукович, ті, що голосували за Росію, ті, що голосували за Радянський Союз, ті, що голосували за дешевий газ. Та їм Україна десь, не всім 73%, але відсотків 45-50 є. Вони чекають дешевих тарифів. І він приїде і скаже, от вони. А тим, хто чекає байдуже, якою ціною ті дешеві тарифи нам далися. І він прийде і скаже, от я привіз там частину полонених, чи всіх полонених. Бачите, я миротворець, і я їх привіз, от заберіть їх назад. Вони там руками сиділи в тюрмі. Люди, поскільки живуть емоціями, скажуть, а дійсно, а молодець, а діло каже, і каже по-древлянськи, так? А діло каже. А він не діло каже. Це ілюзії. Пора перестати жити ілюзіями. Не буде ніякої перемоги в виконанні Зеленського. Тому що це не є президент перемоги. Це, на жаль, не є на сьогоднішній день президент України. Він формально президент України. Але ті дії, які він робить, це є антиукраїнські і антидержавні. То, що там приймає та зелена маса, яка часто навіть не розуміє, за що голосує. Часто розуміє.
Пам'ятаєте той скандал, який виник там, що їм давали хабарі по 30 тисяч доларів, і все закінчилось поліграфом, якого ніхто не бачив, якимось такі, якісь смішні речі. Там він викидає, каже, ну віддали нам катера, там дечого нема, там якісь, ну це несерйозна взагалі розмова, розумієш, чоловіче, якщо ти президент країни говориш про якісь унітази і про 20 пар бушних трусів, то нема що з тобою вести переговори в нормандському форматі. Він собі проходить нормандський формат, виходить Путін, віддає йому 20 пар бушних трусів, каже, Володя, це все, що я можу, розумієте? Можна я за козаків так, вже вдруге після вашої промови, це мені щось думається, згадується мені за сонечок. Як ви згадуєте за Січ Запорізьку і за козаків, я собі от уявляю, щоб сиділи в селі тітки, ото що сваряться між собою через паркан, і раптом починають своїх сонечок жаліти. От що просто на козаків от сказали, оце наші сонечки, ай-яй-яй, пішли, і оце їх вбивають, може дамося? І я так сприймаю, я із тої площини, де воїни поважають себе, де воїни боронять свою державу, вони можуть робити помилки, піти за Зеленського проголосувати, наприклад. Ну, всяке буває. Але вони можуть ще й визнавати свої помилки. Людина їх надурила, зараз це все видно. Наших воїнів не можна називати сонечками, це не ваша справа селянська. Взагалі вирішувати за них боронити свою державу чи ні. Вам треба молитися за їх здоров'я, що вони є в цій країні, що є кому встати і боронити цю країну. А ви свого пуділя поставили для того, щоб він їх принизив оцими відходами і відведеннями війська. 20 секунд, Микола Савєв. Пан Єрмак згадав Ізраїль. Я тут абсолютно солідарний з пані Фаріон, тому що Ізраїль своїх ворогів знаходить в будь-яких інших державах, посилає свої групи, які їх там винищують, викрадають і вбивають. Ізраїль може собі дозволити поміняти 1000 полонених на одного, тому що він свого ворога не прощає ніде. І ми не повинні його прощати ніде. А не говорить Ізраїль про амністію бойовикам. Пані Марусю, мусимо завершити наш телеефір. Дякуємо глядачам «Еспресо». Зустрінемося традиційно. Це проект «Говорить Великий Львів» наступного четверга о 19:15. На все добре. Побачимося наступного четверга. Ми ще є на телеканалі НТА Львівському, а також у соцмережах працюємо, тож продовжуємо наш ефір. І давайте почнемо з цитати Сергія Лаврова, міністра закордонних справ Росії, що він заявив напередодні цієї зустрічі в Парижі. Росія, як член Нормандської четвірки, сформувала рамки, які лягли в основу мінських домовленостей. Ці домовленості передбачають вирішення всіх питань через прямі переговори між Києвом, Донецьком і Луганськом. Зеленський повинен буде докладати і пояснити, як він бачить нам свої дії щодо виконання мінських домовленостей. От мені цікаво, пані Ірина, так, я розумію, що ми зачепилися за... першу пику, то у мене відразу в голову лізе всяке недобре. Ну, але для мене отут так, для мене важливо, що Київ має вирішувати всі свої питання через прямі перемовини з Донецьком і Луганськом, але в нормандському форматі Росія приймає участь. То, фактично нас штовхають до перемовин з ЛНР-ДНР, що ми маємо їх визнати, сісти і про щось говорити. Принаймні так хоче Росія. По-перше, ми навіть не маємо вживати цю абревіатуру. Бу з трьох букв в першому контексті, в другому контексті. Це по-перше. По-друге, з терористами і сепаратистами ніхто не провадить жодних перемовин, тому що терорист і сепаратист має довічно сидіти або в тюрмі, або, на мою думку, найкраще на електричному стільці. Тобто з ними саме така має бути домовленість. І якщо оцей з конячим ліцом чоловік щось нам радить, то завжди треба робити абсолютно навпаки. Так? От тут абсолютно з вами солідарна. А тепер нарешті я доходжу до цього останнього формулювання «Мінські домовленості». І хочу, щоб наше суспільство врешті-решт почало аналітично мислити. Бо наше суспільство, за геніальним висловом геніального Донцова, це є суспільство безхарактерників. Чому ми маємо таку проблему з нашою державою? Тому що в нас в державі живе немало розумних людей, часом навіть мудрі трапляються. Але ці і розумні, і часом мудрі, вони не мають насправді дуже важливого характеру.
От відсутність характеру призводить до такої катастрофи і до улюбленого спортивної гри українців наступання на ті самі граблі. Так? Тому я дуже хочу, щоб наше суспільство, ото на ніч, подумало собі над тим, звідки у нас взявся мінський формат домовленостей. Мінський формат домовленостей був накинутий Україні Москвою, і мінський формат домовленостей був прийнятий попередньою владою. Ця попередня влада зараз серед інших людей закликає нас на Майдан. Знаєте, що я собі тако мислю, коли я ото їх слухаю уважно? Отаку мала я хату, так? Ото прийшов до тої хати якийсь лібераст кончений, зняв мені дах тої хати, навалив мені купу лайна посередині цієї хати, а тепер, блін, прийшов і каже, чи не хотіла би ти, Ірино Фаріон, поприбирати зараз зі мною все те, що я тобі навалив. Розумієте? Оце вони мені валили. Оце вони мені валили від 25 травня 2014 року і навалили купу оці айгові стайні, які я зараз маю розгрібати. Звісно, що я вийду на Майдан. Звісно, що я буду все там робити, що я робила і на Помаранчевому Майдані, і на тому Майдані. Тільки я буду надзвичайно критично аналізувати кожний їхній крок. І не дам жодного шансу жодному ліберастові зайти у владу. Жодному, увага, нацдемові також. Тому що вони на собі поставили абсолютний хрест. Вони провалили країну після Майдану 2014 року. А найстрашніше, вони почали провалювати сферу, у якій я працюю. А тут, вибачте, комар носа вже не підточить. Вони почали валити освіту. І саме так званий майданівський міністр освіти Сережа Квіт, підкреслюю, Сережа Квіт, зайшов як міністр освіти з гаслом «Ні історії України і ні українській мові у вищих навчальних закладах». Чому? Тому що вони вирішили максимально нейтралізувати червону-чорну барву Майдану. Ці лєщинки, найоми і вся та інша ліберальна тварь змирилася вже з синьо-жовтим кольором. Цього вони вже подолати не можуть. Їм треба було завалити червоно-чорний колір. Тому тепер я на Майдані буду сторожовим псом і буду їх рвати до останньої краплі крови. Зокрема, тих, які тепер мене закликають вийти на Майдан. Тому що вони призвели Україну до Зеленського. І Зеленський іде тепер тим їхнім шляхом, який вони йому намалювали після 25 травня 2014 року. І ось це є їхні мінські домовленості. І ось ця тварюка зараз може нам диктувати волю. Вони завели в політичний простір назад кого? Медведчука. Медведчук в часи Ющенка скільки мав відсотків, панове, згадайте? Аж один. А скільки відсотків набрав Медведчук на тих виборах? Аж 10%. Тому вмикаємо думалку, максимально виходьмо на Майдан і трясімо за душу всіх тих людей, які брехали по-різному. Врешті-решт. Напрацьовуємо націоналістичний хребет. Будьмо нещадні до тих, які допускали помилки. І якщо ми збираємося об'єднуватися, то треба чітко сказати правду в очі один одному. І не пускаймо знову до влади тих, які вже раз країну провалили. Добре, так а готова Свобода стати пліч-опліч з Європейською солідарністю на Майдані в неділю? Пані Ірино. Прошу. Пліч-опліч з Європейською солідарністю Свобода буде стояти на Майдані? Я не з ними буду стояти пліч-опліч. Я буду стояти пліч-опліч з українським народом, а не з Європейською солідарністю. Ну, гаразд. Просто таке об'єднання. Ні, з українським народом я буду стояти пліч-опліч. Зрозуміла ваша позиція. Ну, ми вже так десь фіналізуємо нашу програму, тому давайте вже підсумки. Пан Гірняк, до вас запитання. Ми почали програму з того, що згадали, що було 25 років тому, а саме підписання Будапештського меморандуму, який, можливо, так фатально десь міг вплинути на історію України. Ваша позиція, ваш підсумок сьогоднішнього ефіру 9 грудня. Фатальні підсумки для України можуть бути? І що потрібно зробити, аби їх не було? Я вам хочу сказати, що небезпека, безумовно, є. Але я сподіваюся, що цій команді, яка туди поїхала, хватить розуму нічого не підписувати, ніяких критичних речей. От Андрій Гегерт сказав дуже правильні слова. Ми сподіваємося, що Зеленський приїде з перемогою. Ми сподіваємося. Яка це буде перемога?
Це питання друге. Але питання стоїть в тому, що я вже називав цю цифру. Майже 400 тисяч людей, які пройшли АТО. Ця команда, яка зараз при владі, хочемо цього чи не хочемо, але Зеленський на сьогоднішній момент є президентом України. Вони дуже реагують на масові заходи, вони дуже реагують на публічність. І якраз неділя, як на мене, є дуже важлива річ. Я теж в неділю маю якісь свої плани. У мене є сім'я, четверо діток, але я в неділю буду в Києві. Я хочу приїхати, вийти на Майдан, я приїду як Володя Гірняк. Не як представник громадянської позиції, не як депутат обласної ради, хоча обласна рада одноголосно сьогодні прийняла рішення про те, щоб виїжджати на Майдан. Я там буду, тому що я вважаю, що моє місце там. Хто не може поїхати в Київ, він має бути тут. Погоджуюся з паною Іриною Фаріон. Я не буду стояти з тими чи іншими політичними силами. Але я не дивився сьогодні на сесію обласної ради, як голосують представники Європейської солідарності, Батьківщини чи будь-якої іншої партії. Я проголосував за. І вся фракція громадянська позиція проголосувала за це звернення, тому що воно є правильне. Тому, коли ми займемо позицію, будемо сподіватися, що воно, скажімо так, убезпечить оцю команду, яка поїхала в Париж від якихось, скажімо так, м'яко кажучи, непродуманих кроків. Будемо на це сподіватися. Якщо не дай Боже, я хочу пригадати, яким чином починався Майдан в 2013 році. Всі пам'ятають, на Михайла, здається, перший захід був. Був перший захід, був мирний Майдан. Я пригадую, коли ми всі поїхали, і я, чесно кажучи, був вражений, бо я думав, що буде менше людей. Але коли ми приїхали, тоді сцена була на Європейській площі, а зібралось 1040, може 50. Зібралася мирна акція, всі тоді говорили Януковичу, підпиши угоду, пам'ятаєте, що це відбувалося. І ми були вражені, що приїхало так багато людей. Він не підписав, тобто підписав іншу угоду. Відбулось побиття студентів, і на наступну неділю приїхали мільйони. Мінімум мільйон людей був в столиці. Вийшов весь Київ. Тому на даний момент, коли в неділю будуть відбуватися мирні маніфестації, мирні заходи, якщо, не дай Боже, щось буде не так, ми будемо радитися, але комітети опору вже потрошки в областях формуються. Зрозуміло, коротко. Пан Герасим, ваше завершальне слово сьогоднішній програмі. Насправді, на мою думку, третій Майдан, якщо десь потенційно так можна назвати, 8 грудня в Києві, має великий шанс стати історичним Майданом. Тим Майданом, який попередить велику кривду, велику шкоду і для України. Тому що попередні два Майдани були наслідком, вони вже були реакцією на те, що відбулося. Шанс українського народу, української нації, українського суспільства, небайдужого суспільства, 8 грудня зробити так, щоб випередити, щоб перемогти і щоб не дозволити статися якомусь такому лихові в Парижі, яке потім знову коштуватиме тисяч життів українців. Микола Савєлів, ваша хвилина, буквально по хвилині маємо ще. Розумієте, все не так просто, як нам здається на перший погляд. Путін влаштує будь-який сценарій в Україні. Йому влаштує сценарій громадянської війни. Йому влаштує сценарій третього Майдану, четвертого Майдану, особливо, якщо третій буде битися четвертим Майданом. І потім, якщо політики між собою пересваряться і почнуть гризтися, і з'ясовувати, хто з них справжній політик-націоналіст, а хто не справжній політик-націоналіст. І це буде неправильно, тому що Мінські домовленості підписувались, коли 40% техніки було знищено, і не було чим перекрити, правда кажу, не було чим перекрити вхід від Криму. Від Криму хід сюди, на територію України. Збирали де-не-де яких людей. Тому ми маємо бути дуже обережні в тих речах. Перше, що вийти треба, і треба вийти всім, це факт. А потім як реагувати? Тому що я знаю, що є Зеленський, а є Коломойський. І я не вірю, що Коломойський не контактує з Росією і контактує з Зеленським про свої, в першу чергу, комерційні плани. Не вірю. Тобто, якщо будуть вирішені якісь питання на шкоду Україні по газу, то я впевнений, що там буде присутня рука Коломойського. І там буде присутній і Зеленський. Не може бути, що Зеленський поїде за парфумами в Париж. Він не за парфумами для Олени їде своєї дружини. Він їде вже з чітко визначеним планом. Ким визначеним? Це 16-те питання. Бо Зеленський є некомпетентний, щоб самому собі визначити план. Казати, він їде членами своєї команди. Та сьогодні перерахували всіх членів команди Києва. Там кіба ще про Пристайка можна говорити, як про якусь людину, яка на щось впливає. А все решта, от чого я боюсь. Що він приїде або не приїде, або трошки затримається подивитись на реакцію. Дивіться, як вони роблять. Закидають якусь річ, потім дивляться, чи ця річ в суспільстві проходить. Якщо проходить, вони її продовжують моделювати. Якщо не проходить, вони віддають трошки назад. Тому що коли Зеленський каже, мета зустрічі є сама зустріч, це неправда, я в це не вірю. Тому що не Зеленський цим керує. Дякуємо. По 40 секунд. Боротов і Звіробій, закінчуємо вам ефір. Ну, напевно, хочу так трошки позитиву додати. Ну, по-перше, слід пам'ятати про те, що ми все одно переможемо. Звичайно.
Ми є нація переможців, і ми не здамося, і будемо битися і боротися. І наша перемога буде однозначна. Тепер щодо Мінських угод і нормандського формату, то, що там має відбутися. Ви дивіться, от правильно зазначив пан Герасим, що у нас є дати, є місця. І дивіться, Мінський формат відбувається, ну, нормандська четвірка, від засідання відбувається в Парижі, так? Куди приїжджає Путін після підписання 8 грудня в Білорусі, де йде об'єднання з Білорусією, там вони мають щось підписати, так? Ну, фактично поглинає Білорусь. Має бути Білорусь. Зустріч Путіна і Лукашенка. Якщо не понесе, можливо, навіть 6 грудня. І, ну, там, я місце, можливо, Сочі, але ця зустріч має відбутися. І зараз дуже багато розмов про остаточне поглинання Росією і Білорусі. Ну, це така. Ну, це вже нюанси. Так, це нюанси. Але... Сама ідея. Путін має туди приїхати, в Париж, вже як переможець, який щойно підписав, об'єднав, поглинув і так далі, і таке інше. І Україна наступна. І це буде і... Такий заявка на перемогу в тих перемовинах, які мають відбутися вже в нормандському форматі. Якщо цього не станеться, ну це буде козир нам, плюс нам, додатковий, бонус, так би мовити. Але з чим їде Зеленський? Він ні з чим не їде. Він їде з тою слабкою заявою, на якій він говорить про те, що ми маємо про щось домовитися, і це вже перемога, що з нами хочуть поговорити. Ну це, вибачте, це ні про що. І... приниження. І тому треба просто розуміти, що щоб не сталося, щоб там не підписали, я знову повертаюсь до того, про що вже говорив, що нам все одно це доведеться розгрібати. Це ми будемо, українці, розгрібати за свої помилки, за свою дурість, за свої голосування. Все це ми будемо розгрібати за те, що ми зробили. Але нам треба просто об'єднатися і не ділитися от між собою один... той кращий, той гірший. Нам всім треба бути разом. Треба дати оцінку. Разом йти вперед до перемоги. У нас іншого шляху нема. Дякую. Отже, інтерв'ю з Марусею Звіробій буде першим у нашому пост-лайф-шоу. Одразу після завершення нашого телеефіру залишайтеся у наших соцмережах, і Маруся Звіробій отримує слово, тому що все. Телевізійний ефір завершений. Мусимо казати нашим телеглядачам до зустрічі наступного тижня. Це був проект «Говорить Великий Львів». Ось таким цей ефір вийшов сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на телеканалі НТА. До зустрічі. Порівняння з 8-9 грудня. Дякую, так, що ви були з нами протягом всього ефіру. У вас є багато запитань до Марусі Звіробій, і ви багато просили, щоб ми сказали слова підтримки нашим наших глядачів в різних містах. Це і за кордоном пишуть, зокрема, з Варшави шлють вам величезні вітання, Мілан з вами, Україна, різні міста, не буду всіх перераховувати, аби когось не забути. Але ви знаєте, є повідомлення, яке насправді мене дуже вразило. Пише Оксана Леськів. Я мама трьох дітей. Старшого я вже поховала. В мене лишилося двоє. Мені страшно було два рази в житті. Перше, коли відправляла сина на війну. Потім мені було боляче, коли його ховала. А нині мені страшно за моїх двох дітей, бо я не знаю, чого очікувати від цієї зустрічі в понеділок. Як нам бути? До чого готуватися? Запитання до Марусі Звіробій, і пані просить передати вам вітання, тому що ви допомагали її сім'ї. Я дуже дякую за підтримку і дуже розумію цю маму. Справа в тому, що я намагалася зробити все, аби вберегти. Ну, чужих дітей не буває. Це от наші діти з цими мамами, це хлопці, які йшли на фронт. Це для мене діти. Я для них мамка. Моя задача була навчити їх, аби вони повернулись додому живими. А я маю трохи втрат. І я бачу ситуацію як війну, яка продовжується, але вона стала значно ближче до нас. Тому я можу порадити тільки набирайтеся мужності. Поки що ми не можемо собі дозволити розслабитись,
Скоріш за все, що може бути гірше, як в найгарячіші моменти цієї вже нової війни, новітньої історії України. Я до цього готова морально, і мені дуже жаль, якщо ви в якийсь момент подумали, що в нас уже все от закінчується. Зараз я підозрюю, що все буде загострюватись, тому нам всім треба налаштуватися на боротьбу і наново перезавантажуйтесь, бо буде дуже гаряче. Світлана Сумтосова, а якщо Зеленський підпише одне, а нам скаже зовсім інше, як ж тоді? Так і буде. Я навіть не сумніваюся. Зважаючи на те, що він бреше постійно, він брехав в усіх своїх обіцянках передвиборчих. Вся його команда бреше зараз, от щоразу. Вони брешуть або перекручують інформацію. Ну, по-перше, це політики завжди роблять, а по-друге, на зараз, на жаль, він бреше проти України. Причому ми через це справді будемо ще довго розгрібати наслідки, якщо виберемо ще собі право їх розгрібати, якщо ми не лишимося знову російською колонією. Так що, да, я теж так думаю, він обов'язково обдурить. Назар Мотрук. Припустимо, президент Зеленський підписує щось у Франції, що українцям сильно не подобається, і чемно подає у відставку. Питання: хто той месія, що має скласти конкуренцію Бойкові у виборах дострокових президентських, і чи це не поставить крапку на цілісності України? Да, ризиків багато зараз, але це не означає, що ми маємо мовчати тільки тому, що може бути хтось гірший за Зеленського. Ну, такі заходи, як Майдан, зазвичай народжують нових лідерів. Треба приходити, треба дивитися, хто поруч з вами, в кого є сили і бойовий дух, хто показав себе в цій війні достойним вашої уваги. І шукати своїх лідерів. Ніхто не вийде і не скаже: братва, я лідер, давайте за мене. Якщо така людина з'являється, значить... Або він сумасшедший, або за ним якісь вже гроші є. Звісно, в ідеалі хотілося б побачити людей і самим от з ними говорити, самим їх обирати, а не коли тобі подають чиюсь вже прожовану кандидатуру, вже за чиїсь гроші, як це зазвичай робиться в Україні. Оляна Юзвяк ще має до вас запитання. Ви сьогодні на ефірі сказали, що вам вперше так страшно, далеко від лінії фронту. Ви не жалієте про свій стрім з Софією Фединою? І як далі розгортається справа, зокрема, проти вас? Значить, перше, я думаю, що Зеленський вже пожалів про те, що він нахамив військовослужбовцям, саме завдяки тому, що був цей стрім. І друге, якщо ви не раб і у вас є хоч якийсь хребет, хоча б мінімальний, ніколи не жалійте про свою боротьбу. А оскільки хребет у мене не хріновий, я взагалі не розумію, про що говорять, коли ставлять мені такі нерозумні, не буду ображати, запитання. Ну і тут друга частина запитання. Що зараз відбувається? В сенсі у мене? Так, у вас. Далі ви були, я так розумію, у вас були обшуки, про які всі гуділа країна, була акція підтримки вас під судом. Що зараз? Ну, на зараз нічого не відбувається, але я сама із тих, хто не здається. І зазвичай, коли маю ворога, досі це був тільки Путін. Я знаю, що цей ворог теж ніколи не здається. І я просто звикла, що нічого просто так, от тобі хлабись, і перемога в хату сама не впаде. Її треба здобувати. Тому у нас є план А, план Б, план С і компот на всякий випадок. Отож, на зараз голову ДБР Трубу звільнили, прийде нова людина, і ми зараз побачимо, чи це було замовлення Зеленського, чи це було бажання Труби вислужитися перед хазяїном і таких от дівчат поганих взяти і закрити. Ну, це буде дуже показово зараз, що буде відбуватись далі. Дякуємо вам, що були з нами впродовж програми, дякуємо вам за роботу, підтримку і віру в Україну. Спасибі, що були з нами в ефірі. Маруся з Вірубії. А у вас ще були запитання до захисника Тимура Боротва. Я вас вітаю. Ми можемо присісти на кілька хвилин, щоб нам було комфортніше вже так нейтральному спілкуванні. У нас є час. Маруся? Ну, ми попросимо пані Марусю затриматися.
хвилин. Скажіть, є запитання зараз, одну хвилинку. Семен Петрович, коли політики перестануть вводити суспільство в оману, розповідати про стіни реінтеграцію виключно дипломатичним шляхом, то відверто скажу, щоб Україна була незалежна за Донбас. Потрібно воювати та звільняти, досить брехати. Як військові ставляться до цієї відвертої брехні та маніпуляції народом? Ну, як ставляться? Є чітко зазначено в Конституції, що ми є унітарна країна. У нас є території, вони прописані в Конституції. Кожна область записана там, кожне місто, яке має статус окремий, наприклад, той самий Київ чи той самий Севастополь. І, відповідно, ми повинні, як військовики, як воїни, захищати державну територіальну цілісність і державний суверенітет країни. Ви відчуваєте загрозу цілісності України, Тоня пише, і... Чого чекати нам на Сході? Зокрема, може бути таке, що Росія буде робити якісь неспрогнозовані дії воєнні. Я більше того, в мене чомусь не зникає відчуття, що воно станеться. І ці неадекватні чи там неспрогнозовані дії, вони відбудуться. Вони можуть взимку відбутися, навесні чи там влітку. Це не має ніякого абсолютно значення, тому що Путін не відступить. Це його... розуміння, його бачення, його парадигма світу. Відповідно, ми повинні бути готовими до того, що вони можуть піти далі, і удар буде наноситися не тільки там зі сходу України, там з тих так званих ЛНР-ДНР, а зокрема із Криму, зокрема із Білорусі після об'єднання в єдину державу, якщо в них це об'єднання відбудеться. І з Придністров'я так само, і з Чорного моря, яке в нас відкрито. Розумієте? Тобто, насправді, ми знаходимося в дуже важкій ситуації. І оця небезпека, вона повинна нас мобілізувати до дій і до передбачень. Тобто, що буде, якщо так, якщо так, якщо так, якщо ми все це будемо прогнозувати, передбачати і робити якісь кроки назустріч, щоб унеможливити такий сценарій розвитку подій, то тоді нам... оплески, овації, що ми це розуміємо, ми це усвідомлюємо. Ну, коли ми бачимо, що на самому вищому рівні Верховний Головнокомандувач не усвідомлює тих загроз, він думає, що він там про щось може домовитися, ну, тоді нема про що взагалі говорити. Аліна Ліків запитує, чи готові військові сісти за стіл переговорів з терористами, якщо це зупинить війну? Дивіться, з терористами ніхто ніколи не домовляється. Це світова практика. Люди, які вбивають, просто вбивають, а ми це бачили багато разів, це вбивці. Сідати за стіл переговорів з вбивцями, жоден поважаючи себе воїн, і, зокрема, офіцер там чи генерал там, ніколи в житті цього робити не буде, якщо він сам не зрадник. Тому за стіл перемовин з терористами ми не сідаємо. Ми можемо сісти за стіл переговорів з ворогом, але обговорювати його капітуляцію. Розумієте? І ті компенсації тої шкоди, тих втрат, які ми понесли, от про це ми можемо домовлятися. І колись в 2014 році мені говорили, там хочуть з нами сконтактуватися, з тої території, такі-то особи, домовитися про щось. Я кажу, я з ворогом не домовляюся. І цей принцип я несу ще з Севастополя, тому що я бачив, про що можна домовлятися з росіянами і чим це закінчується. Це і розподілу Чорноморського флоту стосується, і тих всіх подій, які там відбувалися. Але коли тут ми побачили Іловайськ, побачили там інші моменти, тобто те саме Дебальцево, то час, коли йдуть перемовини, мінські домовленості підписуються нібито. І ми бачимо, що вони роблять. З росіянами домовитися неможливо. Про це ще Бісмарк говорив. А з ворогом сідати за стіл переговорів можна тільки з одної причини. Коли йдеться про капітуляцію ворога або про компенсацію всіх тих втрат після перемоги. Але все-таки зустріч у нормандському форматі вже неминуче. Як ми розуміємо, понеділок, 9 грудня, вона так і буде. Що б ви порадили Володимиру Зеленському взяти на озброєння? Вже як головнокомандувачу і представнику України, дипломату, від якого залежить майбутнє нашої країни.
Я боюсь, що він за цей період часу не встиг стати верховним головнокомандувачем. Для цього потрібно було, ну, зрозуміло, колись послужити в армії, повоювати, було б непогано, або трошки більше часу, щоб зрозуміти, що у нас в країні взагалі відбувається. Бо він живе в іншій інформаційній оболонці, в іншому світі, в паралельному світі. І так само я відчуваю, що я живу в паралельному світі. Ми воюємо за країну, люди-волонтери там допомагають. А хтось живе, ходить на бігову доріжку, там, не знаю, плаває в басейні, їсть шаурму. Ну, це добре, що вони мають таку змогу, але вони повинні пам'ятати, завдячуючи кому вони це можуть робити. І тому говорити про те, що він про щось домовився, що йому побажати. Побажати нічого не підписувати. Побажати показати, вимагати від Путіна виведення російських військ і взяття під контроль україно-російського кордону. І коли він на це не піде, а він на це не піде, показати всьому світу і тим самим французам, німцям, Меркель, Макрону, ну дивіться, ми хотіли, ми все зробили, що могли. Ми отут пішли на поступки навіть, і отут ми от те зробили, і те зробили. Але вони не хочуть йти на поступки. Тож давайте думати, про що ми робимо далі. Нормандський формат не працює, мінські домовленості не працюють. Ну і останнє, це вже репліка. Глядачі, і ми також приєднуємося до привітань. 6 грудня, День захисника. Вітаємо, сподіваємося, що вже нарешті ми переможемо. Дякуємо вам, що були з нами в ефірі. Тимур Боротов, захисник, маєте ще репліку? Я би хотів теж привітати всіх військовослужбовців Збройних сил України, всіх добровольців з Днем Збройних сил України і нагадати текст присяги про те, що ми присягали українському народові. І які би командири завтра, післязавтра там вас над вами не стояли, офіцерам, до речі, теж хочу про це нагадати, яку присягу ми складали і кому, на вірність кому присяга і кому ми служимо, власне. І які б командири не стояли, які б накази не надходили, завжди пам'ятайте про це, кому ви присягали. Дякую. Дякуємо вам. Я нагадаю, що це був проект «Говорить Великий Львів». В прямому ефірі ми намагалися розставити акценти і зрозуміти, з чим Володимир Зеленський їде на важливу для України зустріч. Понеділок, 9 грудня, нормандський формат. Наступного тижня ми також чекаємо вас в цій порі, четвер, 19:15, і будемо говорити вже про підсумки зустрічі. Дякуємо за довіру. Ми запитували вас ще, як ви вважаєте, хто кого в нормандському форматі, і все-таки 47% наших глядачів переконані, що Росія в нормандському форматі візьме верх, та все-таки 53% наших глядачів впевнені в тому, що ми не здамось. Сподіваємося, так і буде. Залишайтеся з нами. Спасибі за довіру. Проект «Говорить Великий Львів».